Так, ну что, значит, еще раз всем привет. У нас сегодня в гостях Боря, более известный как God of Heads Up, человек, который не особо публичный, но при этом... Ну, то есть некоторые не верили, конечно, в его существование, думали, что это... Просто плат якийсь, да? Да, да, как минимум, вот, то есть, не знаю, смотрит ли нас Миша Инер, сейчас он самый радостный должен быть в целом. Вот. Давай начнем тогда. То есть я нашел одно твое интервью, которое, судя по всему, было очень обязательным. Оно было от PokerStars после того, как ты выиграл в куб. И оно там без каких-то особых подробностей. Но в целом про тебя, конечно, вообще ничего не известно. Никаких блогов, никаких, ну, ничего вообще. Так что начнем с самого начала. Расскажи, откуда ты, как вообще, ну, проходило твое детство, ну, в общем, давай с самого начала по порядку пойдем. Ну, я сам з Західної України, і якби моє дитинство проходило дуже добре, але мене щось типу цікавило, як заробляти гроші онлайн, бо мене ідея там ходити на роботу і пахати як раб десь взагалі якби відлякувала, коли мені було років 16. І я почав задуматися, як можна заробляти. Я почав дивитися різні схеми, там, наприклад, чи можна заробляти рулеткою, чи можна заробляти в казино. І одного разу мені тато розказав, що там якийсь там є покер, там грають карти по телевізору, великі суми грошей. І я так подивився онлайн, чи можна якось, знаєш, попробувати. То все, я знайшов, пам'ятаю, ресурс Poker Strategy був, що ж здавав там безплатні ці баксони. І я так зареєструвався. Спочатку під тата зареєструвався, він фактично грав, а я вчився, читав форуми і теж трошки грав. І потім, вже коли мені 18 років було, то я відкрив собі аккаунт та й почав цим займатися з наміром, щоб там заробляти. То есть ты прям чуть ли не с детства, да, заинтересовался покером? Не зовсім. Мені була цікава ідея, щоб заробляти гроші з 16 десь. Мгм. А так, щоб покером, то десь 17. Слушайте, я сейчас просто хочу внести корректив, то есть те, кто как бы, может, недопонимает или не понимает, нужно понимать, что Боре будет проще говорить на английском, чем на русском. Так, чтобы вы просто, ну, там мы дальше раскроем историю, да, надеюсь? А ты будешь переводить или пусть ребята ждут субтитры? Ну, давай, пожалуйста, я могу, но синхрон, это же не будет синхронным переводом. Не, да? вот сейчас просто все, что Да. было сказано, да? Попробуем так? Ну, давай, ну, то есть, как бы Боря заинтересовался, он искал с детства, да, какие-то варианты лет 16, как зарабатывать деньги, да, и, соответственно, как бы там узнал при помощи разных источников, да, про покер, о том, что там можно, как раздают баксоны, как он сказал, да, боксюки, короче, дают, да, и можно будет, то есть папа сначала зарегистрировался, правильно понимаю, и ты смотрел, как отец играл? Так. А потом, собственно, сам 18 лет зарегистрировался и пошел. Слушай, ну вот у меня вопрос, вот мы с тобой уже беседовали до этого, у меня вопрос сразу возникает. Ты можешь сказать, из какого ты города или нет? Если нет, тогда сколько там населения? Население 10 тысяч. Поэтому не может. То есть ты из очень небольшого города, да? Очень маленький, да. Короче, смотрите, я что подумал. Если мы сделаем субтитры и при этом будем синхронно переводить, то получается, когда Сантос переводит в прямом эфире, то это он тупо будет дублировать субтитры, и людям прям будет неудобно в записи смотреть. Поэтому мы ничего не будем переводить. Это я сейчас так, за главного. А просто кому непонятно, потом посмотрите с субтитрами, можно будет выбрать английский либо русский. Супер же так, правильно? Так, я згоден, тоді ми будемо спілкуватися виключно українською мовою, і всім буде зрозуміло. Да, можешь, я буду на русском. Так, вообще достаточно необычно, да, в наших как бы широтах, в наших регионах, когда с покером знакомит отец. Ну, тем более, я так понимаю, это типа там 90-е, что-то такое. Почему 90-е? Почему 90-е? Нет. Боря, правильно понимаю, тебе 27 лет сейчас, да? Та, я з 93-го року. Да, ну то есть... Ну, то есть начало нулевых, что-то такое, середина нулевых. Ну, не важно, то есть отец как бы из еще прошлого века, соответственно. А как он
То есть у него есть какое-то такое прошлое игровое, или он вот узнал точно так же из онлайна, как это вообще? Ні, він просто, типу, замічав, що я дуже багато проводжу часу за комп'ютером. І хотів щось підсказати так, щоб мені, якби, знаєш, був якийсь від цього толк, так сказати. Тому що те, що я робив за комп'ютером, від цього толку він не бачив, ну, особливо, якщо чесно кажучи, і не було толку від того. І тому, якби він якийсь такий напрямок подав, виді, що може мене, так сказати, фінансово забезпечити. І плюс я ще роблю те, що, якби, мені подобається, мені комфортно. Ну, а как он понимал изначально, что в покер можно зарабатывать? Ну, обычно у нас, когда ты говоришь, я покером занимаюсь, у нас со старту там сколько планируешь проиграть, или, ну, то есть это то же самое, что казино или рулетка. Ну дивись, по телевізору покер показували. Ага. Великі ці суми грошей ложили, ну, значить можна. Раз вони виграють, значить можна. Круто. Но ты уже предвосхитил мой вопрос по поводу, я думал, сейчас будет какая-то история, как у Никиты Бодяковского, что ему же там заблочили в начале аккаунт на 160 тысяч, потому что он его регистрировал, когда ему еще не было 18. То есть Никита Бодяковский настолько гений, что он размотал мидстейкс, когда ему еще не было 18. Ну, вот. А ты сразу сказал, я зарегистрировал, когда вот мне стало 18, сразу такой обезопасил себя. Ну так, тому що мені важливо було мати свій аккаунт, тому що, дивись, якщо я маю один той самий аккаунт з татом, то це некомфортно, тому що я можу там, наприклад, щось ферити, він зайде та програє. Або наоборот, я не можу так шерити. Я еще раз просто хочу всем ребятам в чате, ну, то есть нужно понимать, что Боря в достаточно молодом возрасте уехал. Украинцы, они не все говорят по-русски, если там кажется так. И он уехал как бы в молодом возрасте в Англию, и он может как бы спокойно говорить по-английски, но украинский это его родной язык, а русский как бы откуда должен быть в принципе. Поэтому просто тут очень много в чате такого пишешь, типа имейте уважение. Ребят, как бы... Не, просто люди пропустили, да, я там много раз, просто некоторые подключились только сейчас, будет на ютубе запись с русскими субтитрами, так что уважение мы имеем, я за это плачу бабки, ну, а мне за это никто не платит, так что... Тут еще... Да, он только зашел, вот он пишет капсом, чтобы все видели. Так что все окей, не будем... Ну, я буду периодически еще раз это повторять, потому что люди будут приходить, уходить. Вот, так, хорошо, значит, начал ты с... Ты сразу в кэш, ну, в кэш или были там какие-то в начале другие дисциплины? Ну, спочатку СНГшки. Ага. На 9 чоловік, потім 18, 180 і... Після того я почав читати якісь блоги гравців, які грають кеш, що вони там найбільш стабільно заробляють. І на той момент я зрозумів, що цим реально там заробляти. Там хтось писав, що опи $50 виграє кожного тижня. Я думав, дійсно реально. І мене якби кеш зацікавив. Я почав грати сразу вроді би з NL10, якось так. И сразу пошло, сразу получалось, или как-то... Ні, звісно, що ні. Мені не получалося, і потім я подумав, що це чуть складно, і я перейшов грати кап-столи, тому що це було простіше. Тобі давали чарти, і ти фактично по чартам і фігачив. Звучит так, тебе давало чарты, то есть тебе это сразу специально за кап-столами выдаются, да? Ну да, ну Poker Strategy видавали свої такі чарти, знаєш, там як грати фактично у шфолти. А потом перешел на 100 ББ все-таки, да, опять? Так, тому що я капа не міг побити, що це на цей ліміт був, NL100 капа не міг побити з тими рейнджами, і я пішов грати вже з більшими стеками з NL10. А де ти взяв рейнджі для БСС? Ой, а у мене рейнджів не було. Там всі, наскільки я пам'ятаю, всі грали по-різному, дуже по-різному. Я пам'ятаю, там були люди, які грали там, знаєш, 6/6, я не знаю, який там рейндж був. Були люди, які просто 100% лупили з катов плюс. Там всі грали по-своєму. Борь, а почему тогда такой ник выбрал, если хедзапа не было изначально в твоих дисциплинах? Мене хедзап цікавив іменно на той момент, коли я створював аккаунт. Ага, ну ти швидко переключився, да? Я трошки пограв хедзап, NL50 був вроді самий нижній ліміт на стразах, наскільки я пам'ятаю, і мене то щось не дуже цікавило.
Мгм. Я вже не То есть, пам'ятаю. в целом, скажи правду, хотел быть богом, но не знал чего пока. Ну, не знаю. Не знаю, я вже не пам'ятаю, чому такий саме нікнейм, чи що. Просто хотів якби добитися успіху в покері, і мене цікавили іменно хедсап на той момент, але це було дуже короткочасно. Мгм. Так, хорошо, ты, значит, начал с NL10, ну, там, в кап и потом 100 ББ. Расскажи, как вот проходил рост по лимитам, как вообще над игрой работал, брал ли тренера, где сложности испытывал? Ну, це настільки довга історія, що я, мабуть, знаєш, все трошки попробував пограти з різних дисциплін, різні види ігри, і брав тренера, і ходив на якісь там заняття групові. А где ты это все брал? Ну, початковий ресурс це було Poker Strategy, більшість ресурсів з Poker Strategy. Я заходив там на аналіз роздач, всі роздачі ті переглядав, типу, фактично, що я вчився, це як люди мислять в певних моментах. І потім я вже проти їхнього мислення старався і грати, або будувати стратегію. Ага. Так, и как были какие-то лимиты там, которые тебе, знаешь, сложно давались? Всегда очень забавно читать вот недавно этот Make Boy Finn, который типа сейчас там топ-рек, он там говорит, вот у меня NL50 вообще долго не шел. То есть это так сложно представить, что супер-убер топ-рек хай-стейкс NL50 не мог побить. Вот у меня тоже, по-моему, NL100 у меня, ну, был самый сложный лимит. Как у тебя с этим всем было? У мене самий важкий ліміт був NL200, тобто перейти з NL100 на NL200. Ага. Мені дуже довго це давалося. Я вже не пам'ятаю, скільки там по часовим рамкам, але думаю, місяців 3 або 4 я не міг толком перейти, тому що коли я переходив, там відчувалося, що люди зовсім по-інакшому грають. І я не знаю, як до цього пристосуватися. І це... Я навіть не знаю, як воно так вийшло, що я моментально там якось почав грати, мені стало комфортно, я одразу почав грати і 400, і 1К, і 600, і якось це трапилось. А касательно Банкрова, то есть ты Да. шотил, ну, то есть ты экстремально шел или как? Я використовував десь біля 50 боїнів, думаю, в середньому. Ну, для БСС это достаточно плотно. Да. То есть со Але старту с пам'ятаю- NL10, да, не было такого, что типа проиграл, положил на счет, Ні, сразу не пошел? було. Круто. Не було такого. Але в мене було, що я шотив 1К з ролом 10К. Я програв, вроді би, половину ролу десь так. То есть 10 боинов, короче, и пошел на 1К, да? Так. Я думав, що там хороший був опонент, на якому можна посидіти, але насправді я відчував себе цим опонентом. У мене, якщо дивитися так в цілому по кар'єрі, всі шоти, що я робив, переважно на хай-стейкс, вони мені не складувалися. Більшість. Ну, это ты про холдем сейчас говоришь. Ну, так, про холдем. Как я понимаю, в шордеке чуть по-другому дела обстоят. Шордаці трохи по-іншому, так. Привет, Миша. Так, Привіт, Міша. по поводу вот стратегии. Всегда очень интересно пообщаться с людьми, у которых такая красная. Ну я покажу сейчас какая. А то там может Что ты люди там не- покажешь, чекай. Ну, в Да, общем, я сам там уже скидывали. Ну, оно в общем Я- доступе, да, есть. Я можу тобі скинути. Давай. Ну, я тобі скину просто зум 500. О, вот это вообще топ-контент подъехал. Чекай, давай я тобі скайп тобі. Это специально для Инера, да? Так, чтобы скриншот, если можно, да? Я имею в виду не картинкой, а со ссылкой. Зараз роблю. Ага. Так, есть, сейчас. Закинешь чатик. О, какая красная. Кошмар. Не убивай Жесть, людей. просто Боря, жесть. что ты делаешь? Зацените. Мені було... Справляй теперь. А это Zoom 500, Мені було да? дуже непривично грати цей шордек і дивитися на свою червону лінію, як вона йде просто в дно. Слушай, красная выше, чем любая другая, это выглядит сексуально. Такая. Миллион 200 рублей.
Да, прикольно. Слушай, мне вот интересно, ты как бы со старту выбрал такую стратегию, ну вот по красной, это же нетривиально, этому не учат в школах, там, на том же Strategy, как ты к этому вот пришел? Чисто залежить від стилю. Я не старався грати на червону, воно помінялося разом із стилем гри. У мене раніше червона просто трошки вниз йшло в загальному. Ну, это уже такой вопрос, как бы личный, то есть я сам хочу, чтобы у меня тоже так поменялось, но, ну, то есть, как-то мне сказали, ну, просто ничего не выкидывай, у тебя тоже красная пойдет вверх, но, ну, глобально, в чем заключается концепция, то есть везде, где дают возможность поставить, как бы мы ставим, или, ну, как так получается? Ну, це все залежить, як ти будуєш свою страту в цілому. Тебе не повинна бути якась така дира, де ти жорстко переблефовуєш. А якщо переблефовуєш, це має бути дуже сильний експлойт, що воно реально працює. Тому що якщо ти будеш якось міняти свої ренджі, то шифтити їх сильно в сторону, що в тебе якась там лінія, наприклад, bet-check-bet, що ти сильно переблефовуєш bet-check-betом, а насправді, типу, поляна або конкретні гравці під тебе підстроюються, вони не будуть сильно скидати. А ти туди закидаєш всі блефи. То в тебе тоді не буде канат. Тобі треба менш більш рівносильно розбалансувати рейнджі по всім вулицям. І якщо ти переблефовуєш, то переблефовувати лише, ну не сильно. В цілому не сильно, щоб воно не було замітно. Хорошо, А почему тогда синяя ниже нуля? То есть все-таки... Синя нижче нуля, тому що скриває всіх. Ага, окей. Тобто, дивись, дуже багато ситуацій є, особливо на Зумі 500, що ти добре не знаєш опонента, добре не розумієш, що він там переблефовує чи не доблефовує. І ти вимушений грати від свого рейнджа. Тобі приблизно треба відколювати так, щоб він тебе не експлойтив, якщо він тебе експлойтив. І дуже довгий час тобі треба його відколювати, щоб зрозуміти, де він переблефовує і де він не доблефовує. І тоді ти вже можеш максимальний експлойт під нього заганяти. І в цьому проблема, якби, Зума полягає в тому, що дуже важко отримати хорошу інформацію на всіх гравців. Коли ти граєш обичні стола, то там простіше. Там переважно всі лінії мають йти в плюс, і вони фактично йдуть. А у тебя, если взять обычные столы график, он по-другому выглядит? Ну, зараз я подивлюсь ще и скину тебе. Интересно, то есть настолько сильно отличается игра. Это вопрос, который мне часто на стримах задают, чем, по-твоему, Zoom отличается. И я как бы по своим результатам понимаю, что он, скорее всего, отличается, но чем, я не могу понять. То есть те же позиции, как бы те же рейнджи вроде как, префлопы. Ну, я попробую перевести то, что сказал Боря. Смысл в том, что в Zoom он как бы не знает, что там кто против него играет, и у него точной информации нет, поэтому он старается играть равновесно. В его голове, как я понимаю... Откалывать равновесно. Ну, и в том числе в атаке, как я понимаю, в его голове просто люди не играют против него равновесно, вот и все. То есть у него бы не было такой красной линии, это не потому что... Ну, это мое мнение, ну, просто как бы как игрока, что не было бы такой красной, если бы люди не оверфолдили. Ну, то есть ее невозможно получить такую, ну, и, по крайней мере, в плюс играть, я это имею в виду. Но, потому что просто, вот я, опять же, с Борей играл там шорт-дек, я знаю, как это происходит, что у тебя в каждом бете, вот ты где-то поставил, ты получишь какой-то рейс там, типа, где-то что-то происходит. То, чего люди обычно играют более линейно и просто, понятно, там, типа, кол, либо там рейс вот такой конский, а там у него микро-рейс, микро что-то еще, ну, то есть... Как бы постоянная оппозиция у тебя. Вот. Ну, это чисто из того опыта, который был в игре в шорт-деке. Но в целом красная в такой дикий плюс для меня шок, честно. Ну да, я такое не сильно... То есть это настолько поле на зуме не готово к такому, что... Есть график с обычных столов? Підрожую. У мене якби я понял, база даних трошки велика. Скажешь. Підрозить, я скину в чат. Хорошо, да. Слушай, мне вот интересно, то есть я правильно понимаю, что стратегия вот, ну, при такой игре, она как бы строится исключительно на понимании эксплойтов поля, то есть ты очень хорошо понимаешь, кто где, даже не кто конкретно, а что вот поле в данных спотах, оно жестко оверфолдит или наоборот оверколит, и если да, то есть
Ну, это миллионы часов работы над игрой, или это ты как бы интуитивно к этому приходишь, что вот здесь, вот в этом споте тебе, ну, ты оказываешься, и ты понимаешь, что вот тут они будут оверфолдить. Ну, це часто робиться з прорахунків і з досвіду в плані, що я цих спотів дуже багато відіграв. І вже по відчуттям я знаю. Тобто, дивись, просто є така інформація, що ти не получаєш. Наприклад, ти ставиш по ріверу і там пас, очевидно. А коли скривають тільки наци. От, і ти одразу можеш зробити висновки, що ніколи тебе тільки по нацам, а все решта скидає. І тоді ти зробиш приблизно обрахунки, чи вона оверфолдить, чи ні. Ну, Та чи інша людина. звучит легко, но почему-то у меня так не получается. И у 90% регуляров, типа, ну да, в этой ситуации он вколет только на нации. Почему я не вижу эти ситуации? То есть вот я... То есть ты эти выводы делаешь по ходу игры, правильно? Ну, то есть, да. По ходу гри. Тобто, основний, коли ти граєш, ти теж якби тренуєшся. Да. І будуєш стратегію і так далі. Це одна є різновидність. Але суть в тому, що коли ти граєш, тобі не можна відволікатися на будь-що. Типу, коли я граю, я не включаю ніяку мені музику, в мене ніякі ні шоу. Стрім може бути, але чисто стрім, який мені допомагає, дає якусь інформацію. Тобто, наприклад, я можу включити Мішу, тому що мені це дає якусь інформацію. Я можу Это сейчас подивитися, ты, як конечно, він грає. неправильно сейчас сказал, конечно, ну ладно. Что? Ну, не тот стрим он назвал. Я понял, извини. Ну, то есть, как бы максимальная концентрация, соответственно, в процессе игры ты как бы придерживаешься. Вот, а ты можешь сказать, что ты попадаешь в состояние потока, так называемого, если ты понимаешь, о чем я? Или... Що ти маєш на увазі? Ну, как бы есть такая книжка, да, там, и в целом обозначение вот этого состояния, оно называется поток, когда вот ты, вот, допустим, ну, по поводу покера могу легко объяснить. Ты сидишь, играешь, у тебя в голове все, что было там на предыдущей улице, на каждом столе происходило, оно все, время растягивается, все достаточно медленно. Так, в мене часто таке. Ну, то есть вот это как бы состояние называется состояние потока, да, когда тебе кто-то по плечу стукнул, весь карточный домик разрушился. Но тем не менее, это все равно какой-то определенный талант, вот чтение досок и понимание ренджей, потому что, ну, я думаю, можно много людей найти, которые не открывают приложение во время игры, но они никогда, не то что, они даже никогда не приблизятся к подобному уровню. Ні, насправді можна. Це не є так складно, просто потрібно робити, так сказати, правильні вправи. Тому що ти можеш затрачати свій час, там, наприклад, сидіти по PioSolver і вивчати, як грає PioSolver. І якби старатися грати так же, як і він. Ну, це не зовсім правильний підхід. А ти можеш, наприклад, сидіти і тратити свій час, щоб обраховувати комбінації в певних спотах, щоб тобі швидше це давалося під час гри. То есть ты в голове считаешь количество комбинаций, правильно? Так. Дуже часто, даже будучи не за столами. Такой... очень легко зашел, правильно? Ну, то есть, потому что, типа, там меньше комбинаций, его намного проще посчитать. Так, шордек дуже легко рахувати. Да. І там дуже швидко ти можеш знайти, де існує реальні дисбаланси, і там їх дуже багато, і тоді підстроїшся. І коли ти будеш страту, ти стараєшся завжди будувати таку страту, яка б була, скажімо, щоб її не використовували інші гравці, тому що тоді вона буде чуть некомфортна іншим гравцям, проти яких ти граєш, і їм треба думати, як під це підстроїтися. Якщо вони грають особо не задумуючись, то в них будуть проблеми. Так, а у меня еще раз минутка рекламы, так сказать, которая не реклама на самом деле. Те, кто недавно присоединился, ребята, будет запись с русскими субтитрами, так что на ютубчике кнопка есть под стримом. Кстати, да, все донаты будут потрачены, судя по всему, на эти субтитры, так что welcome, как говорится. Вот. Так, ну, про красную спросил, в итоге, конечно... Я все еще хочу просто привести к теме того, чтобы ответить в конце концов на вопрос, почему мы тут спілкуємося виключно державною мовою. Вот, я просто, мне вот история, Борин, я чуть-чуть ее знаю, то есть мы чуть вернемся к ней, да, ты вырос в небольшом городе в Западной Украине, да? Да, там тільки українська мова, де російською ніколи не чуєш. То есть он не сталкивался с русским языком в обиходе в обычном, и потом в каком-то возрасте уехал из Украины. Так, 18 років поїхав. То есть сейчас тебе 27, ты 18 лет... Не 18, чекай, не 18. 19,5 и 20 їхав. Ну, добре. Ну, то есть ты уехал лет в 20 в Англию. Как ты туда уехал?
Почему и как это получилось? У мене там якби родичі є, і мене запросили. В мене була можливість, щоб поїхати і себе повністю вже забезпечувати там. І я поїхав вчити англійську мову. І щось подивитися на нове, тому що якось сидіти в Україні мене, не будучи ніде, крім України, якось не подобалась така ідея. Хотів подивитися щось нове, подивитися, що мені подобається. А ты вот в том интервью говорил, что ты ради покера бросил образование, то есть ты как бы уехал и там поступил в институт, или как это было? Я вчився в Чернівцях. Ага. І провчився там десь рік-півтора. А какая специальность была? Економіка підприємств. Безполезно. Я прикидав всі варіанти, що це мені освіта може дати. І, крім того, що мені не буде папірчик, що в мене така освіта, більше нічого не дасть. Интересно. Ну, расскажи вот про жизнь в Англии. То есть ты говорил, что вначале жил в небольшом городе, там около Бирмингема, да, а потом в Лондон переехал. Коли я приїхав, то я одразу почав жити в Лондоні. Там я жив роки десь 3 роки. І за цих 3 роки я ходив в коледж, навчався англійською мовою. Англійська мова і бізнес англійська. І після цього я переїхав на рік ближче до родичів, вони живуть біля Бірмінгему. Потім я вернувся в Україну і потім знову вернувся до родичів. А были сложности вот с социальной акклиматизацией, так сказать? Ну, то есть человек, молодой парень, 18 лет, переезжает в место, где у него нет ни друзей, ни знакомых, с кем общаться, чем заниматься, другой менталитет. Були. І то, що така велика, є дві різниці. По-перше, зовсім інакша культура, інакша мова, і місто дуже велике. Тобто це для мене сильно непривично було. Тому що я до цього жив в невеликих містах, а якщо місто якесь більше, то це, типу, знаєш, Чернівці там... Капець, да, сразу в Лондон із города 10 тисяч населення. Воно дуже масштабне. І то відчувається. Але мені допомагало те, що я ходив в коледж і переважно перебував з людьми з різних країн, і які більш на такому самому мовному рівні, як і я якби з ними спілкувався. І це мені допомогло дивитися на речі якби з різних боків, з різних точок зору. Ты на тот момент еще себя не обеспечивал покером, то есть я правильно понимаю? Я себе забезпечував, можна сказати, з 18 років. Уже покером. Мені вже фінансово ніхто не допомагав, а наоборот, я допомагав в якомусь значенні. А как вот, будучи регом там НЛ-10 и там потом НЛ-50, можно позволить себе жить в Лондоне, ходить на курси англійського? Коли я вже вчився, якби переїхав в Лондон, я вже грав, по суті, я грав якби мідстейкс, 200 NL+. Ну, то есть ты зарабатывал 1050 в год, когда ты уехал в Лондон? Більше. Ну, то есть, как бы, этого хватало. Вот примерный ответ просто на твой вопрос, как ты понимаешь. Там хватало, але, залежить все від того, як ти хочеш жити. На той момент, як я жив, мені більше, ніж хватало. Ну, понятно, будучи студентом, как бы, молодым парнем. Багато не треба. А расскажи, сколько вообще стоит жизнь в Лондоне? И, допустим, в Бирмингеме, насколько это отличается и сколько это стоит? По-різному можна жити. Я тобі скажу, що у мене приблизно витрати 6-значні. То есть, Леша, в общем, то, что ты мне там рассказываешь, о том, что я... Не в місяць, 6-значні, іменно в доларовій валюті в рік. І це я один, я допомагаю там родичам, в сім'ї як такої немає, родичам допомагаю. Но это не с 18 лет, я правильно понимаю? Это ты имеешь в виду сейчас? Во-первых, он уехал в 20. З 20 років, в мене такі витрати. Тобто я сам був насправді шокований, що коли я був один, навіть не було дівчини в мене, то в мене були насправді такі витрати. І хоча при цьому я особо не ходив, я по клубам не ходив, по барам не ходив, просто, знаєш, жив свою насолоду, замовляв здорову їжу на 100 тисяч. Я считаю, что Алексей просто, вот вы, как бы зрители-то не знают, мы втроем встречались уже
в Киеве буквально недавно, и вот Леша меня все время подтролливает насчет как бы расходов, а я считаю, что очень много людей в покере, даже без семьи, тратят 100 тысяч плюс в год, ну, то есть достаточно много, скажем так, вот, и вот как раз, как я понимаю, Боря один из них. Да, но это ж не говорит о том, что он, ну, как бы есть человек, который тратит 100 тысяч, не говорит о том, что не на 100 тысяч прожить невозможно. Я больше об этом у нас з тобою спор. В Лондоні, на мою думку, якщо у тебе до 100 тисяч дохід, скажімо, простий лондонський робочий, який зобов'язаний платити податок, він на цих 100 тисяч заплатить, напевно, там 30% точно. Тобто в нього лишається 70, і на ці 70 тисяч це, таке. Якщо ти живеш в Лондоні, це виживання. Я б не сказав, що він живе. Йому ці гроші, що приходять, ці гроші йдуть. Получается, порог, минимальный порог жизни в Лондоне, это вот 100 тысяч есть, да? Но это не чистыми, а это если заработная плата 100 тысяч, то это как бы это как получается одного работающего человека. То есть, если у тебя как бы семья, то, соответственно, і должно бути більше. Інакше воно буде створювати дискомфорт. Тобі придеться на чомусь економити, якщо ти хочеш щось получити. То есть, а если в переводе на 1 месяц и говорить там не в привязке к тебе, что ты там родственникам помогаешь, а вот просто, допустим, я сегодня сам поехал в Лондон, снимаю там квартиру, ну и как-то живу, не особо себе отказывая, но и не там, не знаю, не трынькая налево-направо, то как там, за сколько можно в месяц прожить самому, снимая квартиру? Прожить именно. Нет, то есть у меня есть все, что я хочу, но не особо как бы там заводы, пароходы мне не нужны. Ну дивись, якщо ти хочеш там раз в тиждень на масаж ходити, ходити на якісь там картинг, розваги, теж раз в тиждень, ходити раз у бар, ходити в ресторан хоча б раз в день, то там тобі 100К не вистачить. Даже на одного чоловіка, да? Думаю, не вистачить. Там надто, оці всі типу послуги, що надають, надто дорого. Ну, від порівняння з іншими країнами. Жесть, как это ощущалось? То есть мало того, что ты переезжаешь просто из города 10 тысяч, так еще и, стоимость жизни, во сколько раз? В 100 она как бы увеличилась по сравнению с тем местом, где ты жил? Раз в 10, я думаю, десь так помінялося. Але в Україні ти можеш жити десь, в залежності теж, яке місто, можна десь 60 тисяч на одну людину, думаю, хватає спокійно. Тому що мало є якихось таких розваг, де ти можеш дуже багато тратити. А всі послуги, які надають, дуже дешеві. Ну да, сходить в ресторан в Лондоне и в Киеве, я думаю, сколько, раз в 5 отличается, наверное. Насправді сильно не відрізняється. От якщо ти порівнюєш з Києвом, я б сказав, що там по ресторанам походити сильно ціни не відрізняються. Ну чашка кофе, например, ты помнишь, сколько стоит? Яка вони п'є? Понятно. Хорошо. Я просто все еще хочу вернуться к теме немножко как раз налоги. Так что не все, наверное, понимают, но тут еще огромный плюс переезда тебя в Лондон, того, что ты можешь вполне легально, да, будучи налоговым резидентом Великобритании, получать доходы с покера. И как это работает? То есть вот расскажи, это ты просто стал резидентом налоговым, подключил банк-аккаунт и выводишь деньги, и все. Это как бы легальные деньги для всего мира, правильно? Так, тебе банк питає, от, як ти заробляєш, ти їм відповідаєш. Можуть ще раз запитати, як ти заробляєш, ти їм знову теж відповідаєш, і вони вже більше не питають. На рахунок, як це відбувається, то ти якби на початку я думав, що треба подавати, знаєш, як це називається, і папірчик на такс, що ти заявляєш про нього. Але я перепитав, можливо, більшість гравців, які проживають у Лондоні, чи вони його подають. Мені всі сказали, що вони їх не подають ніякі папірчики, тому що їх не потрібно. І при цьому я потім ще ходив до цього людини, яка цим займається, щоб проконсультуватися, і вона мені казала, що вона толком сама не знає.
Удивительно, что такая развитая страна, да, и у них это тоже в такой зоне. Но все равно, видимо, не так много профессиональных игроков в покер, как бы заморачиваться вопросом налогів. Він мені таки каже, покер мав би оподатковуватись, це все-таки якби скіл. Каже, я потім перевірю, потім до мене дзвонить і каже, він не оподатковується. Але суть в тому, що якщо в тебе є якийсь інакший дохід, то тобі придеться оформляти і, мабуть, вказувати також. Хоча, з іншого боку, не потрібно, тому що ніхто ніякі питання тобі ніколи там теж не задає. Зазвичай тобі має приходити лист, є якась там сума, ми знаємо, що ви заробили, або проходили якісь там транзакції і питання на рахунок сплати податків. Ну, короче, считай, как в Украине, только в Англии официально налогов нету с этого дела, да? А в Украине просто как бы бедлам. Вот, ну, понятно. Ну, интересно, я просто думал, что, знаешь, как-то подается декларация, что-то там, типа, вот у тебя нулевой налог на это, да, всем похрен. Короче, главное, что банк принимает это как доход, да, и считает, что это легально, и все красиво. Так, головне, щоб у тебе був доступ до банку, бо завдяки цьому ти можеш рухати кошти, куди тобі необхідно. Официально. Ребят, запись будет на ютубе с русскими субтитрами, так что, в общем, кто не понимает, если что, и кто недавно присоединился. А я хочу еще вернуться, мы про Англию, наверное, еще поговорим, я вот про Zoom еще хочу пару вопросов задать, потому что тебя многие называют в числе, топ-виннера вообще Zoom 500 all time, и что у тебя там какие-то нереальные винрейты, там просто на графике винрейт, по-моему, не виден, да? Какой у тебя получается? 4 там, 4. 4, да? Там я пропустил. Ровно 4 на том графику. Ага, то есть это... Ты очень с многими регами, очевидно, общался. Это как бы топ-результат, средний, хороший, по тем временам, потому что какое-то время ты, наверное, уже не играешь в Zoom. Это хороший результат, але не топ. А топы это сколько и кто? Вот назови топ-3 игрока в Zoom 500 по твоим ощущениям, с кем ты играл. По моїм відчуттям, що я їх знаю, що в них дуже гра добре поставлена, просто що в них такий винрейт. Диспа просто их как бы под... Диспа на миллион рук вряд ли есть, да? Или на 1 200 000. Можете перевірити, я думаю, десь 1 ББ різниці буде. Тобто, якщо ти дивишся на мій графік, там 4 ББ, це означає, що мій реальний вінрейт в районі 3 до 5. Може бути. Тогда просто по ощущениям, да, скажи, кого бы ты выделил, 3, допустим, из тех, с кем ты играл. Тоже залежить, який період. В цілому, мені жодна гра любого опонента не подобається. Я не можу визначити якогось опонента, що мені реально подобається його гра. На рахунок з типу вінрейт, то я знаю, що Віштера десь 5 була на більше, ніж Лямроук. То есть больше 5 в Zoom 500 в целом невозможно выжить, да? Думаю, що реально, але потрібно селектити і добре розуміти своїх опонентів. Тобто, якщо ти дуже добре більшість опонентів розумієш, це буде більший вінрейт. А ты вот говоришь, что тебе не нравится игра никого из твоих оппонентов, с кем ты играл в Zoom 500, а ты к своей игре точно так же самокритично относишься, или тебе своя игра нравится? Так же само. Мені моя гра подобається, але так, щоб я сказав, я граю ідеально, або я граю там на рівень вище від усіх, то я б так не сказав. В любом случае задача выдели нам кого-то, нужно выделить. Давай тогда не по тому, как ты относишься к их игре, а потому что просто вот у них, вероятно, самые лучшие результаты в Zoom. Может быть, не по результатам, выделить чем-то интересным, вот чем тебе кажется, вот кто-то выделяется. Вот, например, Инер выделяется. Інер виділяється тим, що він якби стрімить, і в нього дуже хороший стрім. Да. То в нього топовий контент для ру ком'юніті, навіть топовий контент в цілому, якщо брати Zoom 500. Але якщо брати з точки зору гри, щоб хтось виділявся, то, чесно кажучи, ніхто не виділяється. Колись був період, коли сильно виділявся, якось його там нікнейм був Сір Макдоналд, чи як його там. Ага, був такий, да.
Так. Тобто він показував дуже хороші результати по вінрейту, наскільки я пам'ятаю, і він грав дуже жорсткий експлойт, швидше за всіх. Дуже добре розумів при цьому всіх людей, де вони будуть переблефовувати чи не доблефовувати. І він реально тоді запам'ятовувався в якомусь сенсі. Але з іншої точки зору, він якось так сильно поплив після якогось періоду. Не знаю, можливо, у нього був такий дуже хороший період, він впевнено почувався і дуже сильно поплив. У плані, що в нього перефлоп, для нього стандартна гра, це там відкрити якісь 6-4 різномасні, 3,5х, заколірувати масивний трибет і потім старатися щось там переграти по слоп. При тому, що він не доблефовував у більшості спотах. Turn River. Тобто там важко вже йому якби з цими руками відігравати, тому що вони мають невисокі валю. И він не доблефовывает. Слушай, а вот люди в чате спрашивают, это ж те времена еще, это там Red Baron, Zoom 500 играл, KT Clubs играл, Zoom 500, то есть они тоже не доставляли тебе каких-то сложностей, их игру ты не особо, ну, не знаю как, ну не молился на нее как минимум. Ні, особо ні. Суть в тому, що якщо тобі якась там, знаєш, стратегія чи гра приносить якісь трудності, то це не означає, що це типу хороша стратегія, це не обов'язково. Є такі опоненти, які грають дуже простеньку таку якусь стратегію, але в них все по результатам добре, тому що вони її дуже добре виконують. З точки зору якби value рук, вони сильно якби не леють і добирають скільки повинні. А то, что Red Baron, ну, там, какое-то время считали топ-1, это просто выплеск диспы, или, ну, просто, да, непонятно, почему ты его не выделяешь, то есть это значит, что просто ему везло все это время? Ну, в плані того, коли когось виділяють там топ-1, топ-2, то це часто диспа є дуже великим фактором, тому що якби така, скажімо, завжди є така група гравців, яку ти можеш називати там топ-1 група. І в цю топ-1 групу можуть входити 10 гравців. Вони сильно по скілі, на мою думку, не будуть відрізнятися, але от як їм буде заходити, то буде відрізнятися. Один з них точно буде там мати самий топовий ран, і його будуть часто називати топ-1, тому що йому якби або добре по лімітам складеться, або добре складеться іменно коли потрібно, або буде складуватись довго на довгому періоді. І також будуть якісь там один гравець, якому реально не складується, і про нього навіть чути не будуть. А всі решта... Да, продовжай. А всі решта, вони будуть десь показувати такий менш-більш результат. Що їх теж ніби вони грають, але їх, типу, не виділяють, як там топ-1, топ-2, топ-3. Насправді, коли ти дивишся на гравців, ти маєш виділяти якісь певні категорії, якби групи гравців. Там топ-1 група, топ-2, топ-3. А ты сам, по твоим ощущениям, когда-либо входил в топ-1 группу, ну, не Zoom, а вот именно вообще просто NL Hold'em 6 Max? Hold'em входив. А в то время, когда ты входил, кто там еще кроме тебя был? Можешь перечислить? Важко сказати. Я думаю, коли Лінус грав, часи Лінуса, що коли 3 Макси було. Так это не так давно. Так, це не так давно. Це десь... Я відчував найкращу форму в Холдемі десь роки 1,5 тому. О, круто. 1,5-2. Тобто це була моя... И что ты играл в среднем тогда? Я грав в середньому, ну, весь Холдем, що був, я грав на стразах. Мені інші сайти не підходили категорично, тому що дуже багато столів набирав іменно на стразах, і ще менеджити якісь інакші столи мені було неймовірно некомфортно. То есть ты играл от Zoom 500 и до чего? Ну, прям обично до 2К, 3 Макси всіх, хто хотів грав. А 5К я або вибирав 3 Макси, або не грав фактично. Тому що тоді скрипти домінували ринок, так що я скрипт не використовував. І стіл було нереально майже отримати. Хіба що ти фактично стартуєш стіл. А вот интересно тоже, то есть ты выстраиваешь какую-то страту, вот как у тебя два графика совершенно разных на Zoom 500 и на обычных столах. И ты, допустим, понимаешь, что там поле вот в данных спотах там не докалывает, соответственно, ты их оверблифуешь, но параллельно ты играешь несколько столов 3 Макса с самыми топами, которые, очевидно, ну, у них все нормально с балансом.
Как тебе удавалось, ну, то есть в одну дисциплину играть одну стратегию, в другую дисциплину играть другую стратегию, и делать это одновременно? Это какая-то супер мультизадачность просто. Ну, не зовсім. Ти завжди шукаєш тири в грі опонента, де він є незбалансований, і тоді думаєш, як тобі побудувати стратегію так, щоб якби максимально його експлойтити. І ну, Solver дуже сильно допомагає зараз на даний час при побудові стратегії. Це один з найкращих, якби, як це називається, програм, Інструментів. що може тобі якби підняти сильно рівень гри, якщо його правильно використовувати. Ну, розповідай, як правильно його використовувати. Його треба використовувати так, щоб якби покращити своє розуміння балансу, якомусь якби поняття, але при цьому баланс не грати, а в ідеалі ти хочеш іменно будувати максимальний експлойт під поляну або під конкретних опонентів. Зараз топові гравці на Mistakes по Голдому, вони повністю розбирають базу даних поляних и подбудовывать страту под поляну. То есть лочат ренжи, правильно? Если мы сейчас о Solver говорим, то есть вот мы сейчас, ну, ты размышляешь о том, что это лучший инструмент для того, чтобы разобраться в игре, да, то есть, как я понял, первый этап это ты должен понимать свою какую-то сбалансированность, да, при помощи этого Solver, и, соответственно, от этого отскакивать и смотреть, где разбалансирован диапазон у оппонентов, правильно? Ну, так, дивись, коли ти граєш балансовану гру сам більш своїми рейнджами, то це практично ти знайдеш тири, які є в опонента, граючи якби цю таку дефолтну страту. Це є один такий практичний спосіб. Інший – це коли тебе є можливість там шарнути бази даних, і цю базу даних ти використовуєш для того, щоб там підвчити, ну, зрозуміти, де найбільші дири є в поляни, в які ти граєш, і ти потім під цю поляну будуєш стратегію. То есть сейчас речь идет уже не о Solver, а сначала о фильтрах в любой какой-то из программ, которые у нас есть, да? Соответственно, какие-то линии конкретные, там, не знаю, там, лидривера, да, там, и вся поляна. Бум, лидривера, как бы там в бэт-чек бэт, ну, там, просто там в бэт-бэт и там лид, соответственно. Ну вот. Да, если упрощенно, то так. Так, еще раз скажу, что на Ютубе через пару дней будет запись с субтитрами русскими и английскими. Так что все, кто не совсем понимает, о чем речь, сможете посмотреть в записи. А я еще раз в свою очередь скажу, что если кому-то что-то не нравится, в принципе, могут идти к... Ты зря. Нет, я просто, знаешь, слушай... Но люди только зашли, представляешь, вот стань на их место, они не понимают, что происходит. Я сейчас просто хочу объяснить. Я родился в Киеве, вырос в Киеве, в русскоязычной семье, украинский выучил в институте. Ну, то есть, и многие русские могут не понимать того, что человек, который вырос в Украине, на Западной Украине, и он не жил в Киеве там или где-нибудь в Днепропетровске, ему неудобно говорить по-русски, и это, ну, как бы супер некомфортно. То есть, он наверное, мог никогда в жизни этого не делать. То есть, некоторые просто... Первый вопрос, когда я вот начал стримить еще до нашего созвона, типа, что он принципиально не говорит по-русски. То есть, просто некоторые люди не могут понять, что в некоторых регионах Украины русского нет, как бы, как такового в целом. Мы сейчас еще тут палит такую эту штуку. Да, поэтому тут нет никакой принципиальности, просто ну, скажите и еще спасибо. Конечно, только белорусы и украинцы нормально катают, да. Именно по этой причине. Да, именно из-за языка, да. Нет, он не знает русский, он понимает по-русски, но не говорит. Вот. Просто это злит, честно. Ну вот, реально, меня лично это злит. При том, что я как бы русский человек, родился в Киеве еще раз, и ну, просто злит, когда люди несут бред в чате. Так, ладно, переходим дальше. Вроде я все спросил, что меня интересовало по обычным столам и зуму. В какой-то момент в жизни появился 6+, я так понимаю. То есть... Как бы, насколько совпало появление 6+, в интернете с твоим интересом и с тем, что ты плавно перешел к этой дисциплине? То есть это в один момент приблизительно произошло? Ні, не зовсім. У мене був інтерес до шорт-деку ще раніше, але просто не було можливості де грати. А как ты о нем узнал, если его не было еще?
Ну, я дізнався про, знаєш, що там Том Дван таке відео розказував, в нас є дуже весела гра Шордек. Точно, да. То було дуже давно. Якби таких можливостей, щоб грати гру, не було до появи на PokerStars. Ага. А где? Ну, то есть, это как, ну, ты увидел там Том Дуан, мод шпилит в эту катушку, а где? Ні, я не бачу, щоб він якби грав її, але я чув вже, ну, Філайві тоді розказував за цю гру, і там Дван сильно розказував за цю гру, що вони там грають, дуже великі ставки, і це дуже весело. А ты с ними общался, или ты имеешь в виду, что Ні, они... це іменно з публічних контентів, де вони розказували за екшен, який відбувається. Так, ну хорошо, они начали рассказывать, ты такой, так, надо бы изучить, и что, ты сам сидел? Или как? Ні, я не вивчав, в мене просто появилось бажання, ну, так сказати, інтерес, щоб потенційно грати цю гру, коли появиться така можливість. Ага. Тобто в мене був інтерес, але не було можливості, де її грати. И как только она появилась, ты сразу туда прыгнул. Ну, так, іменно відразу. Перший же Да, день. да, и сразу тогда вопрос к тебе в эту тему. И как же ты с префобом разобрался вот со старта, с корабля на бал, так сказать? Ну, фактично, я переносив страту з холдема на шордек. Тобто якісь паралелі проводив, і від цього будувалася страта. Тобто в мене префлоп на початку був дуже сильно неправильним. Ну, же это самое сложное на самом деле. Ну, вот, Да. как бы для людей, которые с холдома приходят в шордек, понять это чудо, да? То есть ты как бы пришел, вот интуитивно сам придумал себе, да, его? Так, приблизно. Тобто, зразу, коли є дуже багато анти, це означає, що частіше вигідніше лімпувати. Тобто, наприклад, та ж ситуація, коли антистіл і простий стіл у холдемі. СБ-позиція дуже сильно буде відрізнятися. Тобто, коли є анти, ти будеш в основному хоч лімпувати, тобто ти можеш упростити страту в лімп і не рейсити навіть. А от коли немає анти, то ти можеш упростити наоборот більше в рейс і не лімпити. Ну, і цей же тренд ти можеш переносити в шордек, що там, скоріше за все, вигідніше лімпити. Особливо, знаєш, коли ти там лишається батон катов, то взагалі можна під рейндж лімпити. Разложил страту 6 плюсов. Не, на самом деле, как бы это касается, как ни странно, так и может коснуться МТТ и кэша, ноулимита. В этом логика есть. Если вы не знаете, на ГГ какое-то время запускали Техас, тоже по структуре. Я не знаю, видел это, Боря, или не видел? Что Да. был Rush, Russian Cash и Техас игра, но по системе играем только анты. То есть так же, как в шордеке. Вот я какое-то время болел этой игрой, собственно говоря, начал стримить это. И это совершенно другая игра, она очень интересна, как ты начинаешь билдить рейнджи там. Ну хорошо, извини, я тут немножко в тему ушел от темы. Ну то есть ты, короче, интуитивно подошел к этому вопросу, и кто тебя там встретил? Вот мне интересно, я просто не с самого начала пришел, что так, вот ты пришел такой, там типа играют ребята, там НТ-5 в среднем, наверное, играли, да? 5 і 10. Ну, типу, різні люди заходили, там пробували, грали. Ну, напевно... кто был главным боссом тогда, вот когда ты пришел? Кто создал большие проблемы? Я, короче, понял, главным боссом был сам Боря. Он, типа, как только игра появилась, он там сел и сам всех ждал. Не знаю, в мене ніколи не було, що мені хтось сильні проблеми створює. Ні, було. Але коли я ще грав, знаєш, як не дуже сильно. Тобто, я ще пам'ятаю за часів Наноноко, от Наноноко мені створював проблеми. І це ще така мета була смішна, що от 100% з батона, і пішли сібет якось, і далі вже якось будують, як знають гру. От в тій меті мені було некомфортно. То есть, если против тебя открывать 100% с батона, ты как бы не знаешь, что делать, да? На той момент я не знав. Особливо постфлоп плаває, бо ти захищаєш ширші рейнджі, і, ну, тоді мені було складно. Тоді реально мені дуже багато опонентів створювали якісь труднощі. А зараз, ну, в мене немає такого, що я не відчуваю якісь труднощі. Мне кажется, я немножко понял, вот о чем ты говоришь, что в целом, и попробуй сейчас чуть-чуть подрезюмировать мысли по поводу твоей игры, что ты считаешь комбинации. А когда до хрена комбинаций, тебе крайне сложно это посчитать, поэтому как бы ты не можешь адаптироваться. И поэтому... Да, все верно. Да, комбинаторика, которая, ну, в Латвии не котируется, как бы, а вот оказывается кое-где можно и пользоваться. Но в целом это очень крутой подход на самом деле. То есть ты в процессе игры
продумываешь, сколько у тебя комбинаций на терні такої-то руки, правильно? Ну, то есть это как... Ну, так, приблизно, якщо ти хочеш Мгм. грати від балансу, то тобі треба Так. прораховувати. Якщо ти граєш під експлойт, якийсь такий дуже жорсткий, тобі не обов'язково прораховувати. Але в цілому, коли ти ігра йде на зум і так далі, коли ти добре опонентів не розумієш, тобі треба в ідеалі прораховувати. І коли тебе заставляють грати там, де ширші рейнджі, в деяких ситуаціях тобі трошки складно прорахувати. Враховуючи всі розбиття, ти робиш слопа, терна і так далі, з того, що використовується маленький сайз слопа, значить там ти будеш рейзити в залежності від структури від 10 до 20%. А якщо ти знаєш, що він ставить рейндж, значить ти будеш рейзити від 15 до 30, чек рейзити має на увазі. І тобі ще треба ті комбінації виключати потім з терна, рівера, і це все якби в процентах. І чим ширший рейндж, тим важче ці всі підрахунки робити. В вищих рейнджах все дуже просто і швидко підраховується. То есть 3-бет-поты, 4-бет-поты, их легче. Да, но тогда, когда ты пришел в Шурдек, там же был, ну, то есть сейчас, собственно говоря, особенно на Старзах, это 6 макс, и там часто 4 вейпоты, 5 вейпоты. Ну, как ты это в голове умудрялся, вот причем нативно, да, без какой-либо помощи софта прийти, это все посчитать? Ну, там легше рахувати, бо менше комбінацій, а на рахунок оцих мультивейпотів, це якби основна, так сказати, ізюминка шордека, що ти постійно в екшені і постійно оці мультивейпоти, які не відбуваються в холдемі. І за цього мені частично весело, а як стратегію будував, це теж ті ж самі тренди з холдами. Чим більше гравців в банку, тим тайтовіше ти повинен грати, і тим більше будеш склонятися в чек. Так. Тобто, там в більшій ситуації ти маєш просто чекати і грати дуже нітово. Тобто тобі не треба лозово захищати. А грати нітово в цих якби 4-5 вейбанків простіше, чим в холдемі, коли ти граєш 100% рейнджа. Тому що десь ти зазвичай за щось зацепився, і тобі треба дивитися, які руки найкраще зацепились на певній структурі, і їх тільки продовжують. Так, извините, я выпал на минутку, я сделал команду в чат, теперь вообще будет четко. Там не нужно будет про язык рассказывать, надо было сразу так сделать. Да, я могу порассказывать, давай. Да ну. Так, что-то про китайские приложения надо поговорить, но... Так, я хотел бы, вот может тут я чуть историю как бы Бери понимаю. в свои руки 6+. Да. Мы сейчас, получается, переходим, для тех, кто, опять же, только пришел, Боря вырос на Западной Украине, в лет в 20 улетел в Англию, то есть ты там несколько лет прям безвылазно жил, правильно я понимаю? Да, 3,5 роки я взагалі не виїжджав з Англії. Потом начал по чуть-чуть выезжать, уже когда хоть деньги на билет насобирал из Англии. Начал путешествовать больше, да, ну и в целом больше общался. Я как понимаю, правильно я понимаю, ты больше общался с англоязычным комьюнити покерным или в целом ни с кем не общался? Ну, більше з англоязичними. Тобто в мене мій якби найкращий друг був з Канади. Покерний, да? Или обичний? Ну, покерний, але він потім залив дуже багато трутелеру і це все його зламало. Він а ми його знаємо? Ой, навряд чи, ну. Він зараз не грає. Трутелер уже не помнит тех, кого он обнулил, как бы их Трутелер, я його думаю, не пам'ятає. Тому що, ну, то відносно невелика сума була. Ну, шестизначна, але нічого страшного. Трутелер не заметил. Да, ясно. Значит, мне просто, я сегодня прочитал, кто-то на украинском взял, перевел то, что ты написал. Это было прикольно. Так, мысль потерял. Значит, то есть мы пожили в Англии, потом начали путешествовать, потом как бы мы разорвали холдом, как бы в процессе всего этого дела. Вот. Потом появился Шордек. Когда появился Шордек? Ровно, это получается года 2 назад, да, в твоей жизни он появился примерно? Ну, це з минулого року, він вроді би в березні чи в лютому появився. Ага, то есть, ну, типа полтора, даже меньше. Да, 1,5 рока. И, то есть, ты за 1,5 года, там, чуть меньше, ты сначала играл все время Старзы, да? То есть, ты играл Старзы, Шордек и Холдем, что вот меня всегда поражало, как ты умудрялся играть и Холдем, и Шордек. Это достаточно сложно. Как это в твоей голове вообще укладывается? Или у тебя так ты разбиваешь голову, здесь Холдем, здесь Шордек, и 2 руки, и все, играешь?
Ну, холдем гра була вже автоматизована. Я лише робив певні підрахунки Тут по ріверу. Осторожней с такими словами. Ну, воно все гралось дуже, дуже легко. Тобто я ніякий час на роздуми не затрачався там на префлопі, флопі чи чорні. А от на рівері вже треба було трошки подумати. Тут надо еще добавить, что в этом интервью, которое я читал с PokerStars блога, там была фраза, что типа я могу играть 4 стола зума и параллельно еще играю пару столов обычного кэша, а пару столов 6 плюса и пару столов МТТ. Ну типа я в этот момент, я перечитал 3 раза, но вроде смысл был такой. Это издевательство просто над обычными смертными. Так і було. Ну, насправді я десь пробував до мій ліміт, якраз під час десь піку, коли я грав тільки холдем, то мій ліміт був 4 стола на старзах зума. При цьому 2 стола на Булдозі через TeamViewer ти граєш. Теж зума. І там якийсь такий зломаний таймбанк, там треба швидше, тобто більше уваги на то віддавати. І потім ще десь 4-6 столиків обичних на старзах. Як мій ліміт. Просто. Жесть. Я не понимаю, как это физически возможно. Ну там дуже софт поляна, і мені було інтересно. Тобто в мене був доступ, що мені дали TeamViewer, можна пограти. Там поляна в рази була. То есть ты типа был тайцем, ты, короче, был украинцем, который жил в Англии, играл по TeamViewer из Таиланда, да? Вот так. Примерно так. Но... Просят график 6 плюса. Ну, если есть у нас такая возможность. Ну, сейчас нарисую. Тут кто-то пишет, и еще пару столов пассианс косынка. Ну да. Ну хорошо, давай дальше пойдем по истории, пока ты рисуешь график. То есть ты роботизированный монстр, да, который как бы играл кучу столов всего. То есть для тебя как раз шордек, вот сейчас я тоже попробую это резюмировать, шордек дал такую возможность, чтобы начать наконец-то снова думать, да? Потому что как бы в Техасе уже особо думать не на чем было. А вот шордеки нужно постоянно считать, и, соответственно, как бы за счет вот этих постоянных на субтитры, смотрите, деньги. Да, ребят, спасибо за донаты большое. Я их все потрачу на субтитры. Ага. И на пиво. Да. То есть шордек в какой-то мере, да, ну, разбудил еще интерес к игре, правильно я понимаю? То есть, или я где-то преувеличиваю его достижения? Насправді в мене був дуже великий інтерес до гри, тобто я получаю насолоду, поправлю, я получав насолоду від гри в Холдем. Пока денег не буде. Ні. Просто при появі шордеку я вже не получаю задоволення від простого холдему, я тільки получаю задоволення або від шордеку, або від Омахи, яку я толком не знаю, але якось граю. Але задоволення є, і це дуже добре. Так, задоволення є, і профіт є, так що все супер. Так, дальше, значит, ты попал в шордек, играл на старзах, и когда был прогресс в шордеке по лимиту, то есть ты понял, что тебе нужно где-то играть дороже, лучше, выше, быстрее, на каком этапе это случилось, и что ты делал? И куда ты полетел, пошел, поехал, поплыл? Ну, я, як зазвичай, я нікому не відмовляю в екшену. Тобто, якщо мені гра подобається, я буду грати, з ким є гра. І так, я грав в шордек. Там в основному екшен як відбувався. В ідеалі ти хочеш тримати лобі, тому що коли ти тримаєш лобі, там хтось запригує, якийсь такий новий гравець, то в тебе фактично буде 10 хвилин, було 10 хвилин, що до тебе взагалі ніхто, крім тої людини, не сідав, і ти собі за 10 хвилин переважно вигравав його стек, з яким він приходив. І потім почало більше регулярів старатися тримати лобі, і ти фактично сидів і грав хедсап з регулярами частично за лобі, частично, тому що ти розумієш, що це нова гра, і ти маєш старатися щось робити краще, чим він. Краще зрозуміти рейнджі, або краще робити підрахунки з власними рейнджами. Тобто ти будуєш якусь страту під себе, але ти її більш добре знаєш, ти можеш підрахувати. І ти імплементуєш
і дивишся, які при цьому опонента ДР потенційно є, і потім шифтуєш свою стратегію під ці ДР. Ну, я скорее тут хотел углубиться больше в историю твоих, ну, то есть, чтобы было понятно зрителям, да, вот, как бы, ты переехал из Украины в Англию, потом, как бы, вот, прошел Техас, а потом ты Чердек сначала играл на Старзах, потом же ты попал в какой-то дорогой экшен. Да, ну я не знаю, що ти можеш розказати, чого ти не можеш розказати. Просто ну, більшість того, що я грав поза Старзами, я не можу в деталі входити, да. Але як я попав, можу розказати. Мене познайомили з Джон Шандою, і він мені дав доступ до деяких азіатських ігор, і так я почав їх грати. Ти його обнулив в процесі? Було б максимально красиво. Ну, перші же ігри я брав більшу долю екшену, чим зазвичай. Я там залився, шестизначне число теж. І потім чуть взяв перериву, і далі появилась гра, я почав грати, і після того якби було дуже комфортно. І фактично відбивши, плюс вийшов. Ну, то есть, вот дальше, короче, произошло знакомство с Жоандой, тебя пригласили в закрытую игру, у тебя там сначала не сложилось, потом бабах, и ты снова прошел игру. Ну, я так просто быстро галопом пролетаю. Так, приблизно так. Да. А дальше ты был там в какой-то там части света, да, и уже к этому моменту мы можем подойти, потому что ты вернулся сейчас в Украину, правильно? Я вернувся, ну я так проїздом в Україну вернувся, тому що так. Я десь зараз в Україні буду ще десь місяць, мабуть, 2, і потім маю їхати вже назад в Англію. А до цього я був в Індонезії, жив десь місяців, ну, середини лютого я був в Індонезії, на Балі, а січень-лютий я був в Таїланді. Ну, очень интересно было бы, конечно, больше о знакомствах поговорить. Тут тоже как бы вот такой достаточно интенсивный график переездов и, соответственно, интенсивный график знакомств. И плюс, знаешь, самый интересный момент для меня, как для украинца, вот, который я все время хочу выделить, это то, что ты украинец, который не говоришь по-русски, и основная причина того, что один из основных языков, который ты используешь, является английский. И, соответственно, как странно это выглядит со стороны, то есть обычно ребята из Украины, они, ну, как бы больше общаются с русскоязычным комьюнити, и они, соответственно, ну, как бы относят себя к этому комьюнити, да. А тут ты как бы уехал в Англию, познакомился с одним, с другим, с третьим парень, ну, вот ты говоришь, канадеец твій друг, так. Потім там якийсь Джоанда, якийсь... Ну да, с Никитой, например, не знаком, что мы уже выяснили. То есть у тебя другая... по сути, вырос на другом ком'юніті совершенно. Ну, да. Це вірно, так. Да. У мене в основному з рускоязичного я общався, ну як общався? Ну, найбільше з ким я общався, це з інвокером, мабуть. Прикольно. Інтересно. А як ви познайомились з ним? Ми грали тоді, ну, він тоді переходив з NL200, вроді би, на NL500, і ми почали якось спілкуватися. Я думав, що він якусь херню, певно, творить. Так, я не пам'ятаю, як його Skype взяв, ну, якось взяв. Ну, і ми почали спілкуватися. Тоді дуже багато екшену було на 1К Zoom, і він дуже так усердно боровся за той 1К Zoom. І тоді ще 5К відбувалась гра, і я інколи сідав і йому розказував, що от на 5К гра простіша, ніж в Zoom. Іди, грай собі 5К, 10К, тут в рази простіше. Чим боротися там в тому помоїщі Zoom 1К, де, не знаю, один фіш, все решта регуляри. Ну, звісно, можна щось нажити, ну, там дуже сильно треба старатися. Напрягатися. Коли на хайстейкс ти собі сідаєш, чілово, звісно, там диспа жорстче, тому що ти менше рук відіграєш в цілому, але гра дуже простенька. Якщо ти не борешся в 3 макси і так далі, гра дуже простенька, коли є клієнт. То есть вы познакомились с Инвоком тогда, когда оба еще как бы, не были не играли, да, не играли, по сути, High Stakes, правильно я понимаю? Так, можна так сказати. Ну, на той час я грав періодично High Stakes, тобто мені сподобалась якась гра, я собі зайшов грати. Тому що я розумів, що на постійну гру
я не почувався комфортно з банкролом, тому що в мене тоді банкрол-менеджмент був десь від 100 баїнів. Тобто я лише заходив в гру, яку я получав, я почувався комфортно. А це переважно треба було подивитися, як грає той конкретний опонент, під якого гра збирається, і вивчити його тенденції, щоб під нього максимальний експлойт запускати. Борь, а вот интересный вопрос из чата, который мы не дораскрыли. То есть у нас получается так, что не было особо оппонентов на high stakes, которые доставляли неудобства, игра которых вызывала какие-то вопросы, при этом ты играл все 3 максы, что тебе давали, но при этом как бы топ-1 ты не был, я так понимаю, не по своему мнению, не по мнению других регуляров, а что помешало тебе стать топ-1? То есть вот этот самый апстрик, которого не случилось, или были еще какие-то другие факторы? Ну, щоб іменно топ-1 по думці інших, ну, жорсткий апстрік. Ось хто получає жорсткий апстрік, його завжди будуть називати топ-1. Я правильно понимаю, что по собственному мнению ты в какой-то момент был топ-1? Ні, ніколи. Я так не мислю. Я мислю з точки зору групи. Топ-1 група, топ-2 група, топ-3. Ага, окей. Ти не можеш ніколи приділити, точно сказати, що о, ти топ-1. Ну, нема критерій, по яким ти це можеш зробити. І, наприклад, з точки зору дивитися там, наприклад, на вінрейт, це теж я вважаю, що неправильно. Тому що для кешовиків найважливіший показник – це долар годину. Ти можеш дивитися на якісь такі людей, які потіють, грають мідстейкс, в них скіл дуже хороший, ну в них там, скажімо, $100 в годину. Я тобі скажу, що кращий гравець той, який має доступ до приватної гри і має $1000 в годину. Він кращий кешовик. Це все-таки покерний бізнес. Якби. В плані скіла, ну да, ти кращий, але в плані покеру, ну він кращий, тому що в нього все-таки Ну, то есть смысл в том, что какие критерии задавать твоему вопросу, Алексей, да? То есть, как бы, если задавать технический или универсальный, или самый ГТОшный, правильно? То есть, тут же, как бы, может быть куча всего. Так, дуже багато критерій. Я, наприклад, я не можу назвати якось там дуже хороший експлойтний гравець. Ну, з моєї історії, що я грав покерною, я вважаю, що був такий гравець Ragen 70. На свій час, я думаю, він був дуже жорсткий експлойтний, ну, що він грає сильний експлойтну гру і мав розуміння... Раджен, да, я понял. Раджен, да. Хайнекер, по-моему, Ніколас Хайнекер, по-моему, как-то так. Не знаю, яке в нього ім'я, ну Раджен, да, на мою думку, дуже добре грав і був впереді від, не знаю, напевно, на декілька років від усіх. Плюс в нього, можливо, був апсин, можливо, ні, я вже не пам'ятаю і не знаю. То есть я правильно понимаю, что у тебя никогда не было цели побить всех регуляров, просто ты искал максимально выгодную плюс ЕВ игру, будь она в Амахе, в Холдеме, в 6+, то есть для тебя это всегда было главной целью? Не зовсім, мені просто подобалось грати 3 макси. Найбільше задоволення я отримав від 3 максів проти регулярів і при цьому вигравати цих 3 макси. То есть суть не... Вот тут была суть в любви к игре, правильно? То есть просто вот этот competition, это соревнование и постоянный мыслительный процесс. Да? Тобто бували моменти, що приходить фіш, мені руїнить 3 максі ігру, і я був роздратований за те, що він прийшов. Да, эта мысль я понимаю. Зараз я чисто дивлюсь з точки зору бізнесу. От є якась гра, яка там приблизно почасовка, чи я хочу грати, чи не хочу грати. Но это потому, что ты открыл для себя мир вне PokerStars. Я думаю, что то есть был, видимо, эпизод в жизни, когда only PokerStars, а потом ты начал мыслить шире в том плане, о, блин, так этим еще денег можно нажить. Ну, кроме того, что типа там повоевать и там как-то обеспечить свою жизнь, можно еще обеспечить жизнь внуков. Вот, и поэтому пошел, видимо, по-другому на это смотреть. Но это мне так кажется со стороны. Ну, интересно. А вот что теперь сейчас тебе делать? То есть ты повоевал в Техасе. Как я понимаю, в Техасе теперь уже особо войны нет, да? Ну, то есть денег там нет. Ну, правильно я понимаю? Ні, вже деякий період, так сказати, 3 максів такого взагалі не існує, тому що немає тих опонентів, які, знаєш, просто хочуть поборотися, подивитися, як вони стоять. Будуть лише грати топ-1 категорія гравців між собою, і там невеликий розрив в скілі. І цей розрив, ну, щоб мати якісь очікування від цього, тобі треба неймовірно добре їх розбирати гру. Тобто зараз нема такої арени, яка надала б тобі можливість грати 3 макс с кимось. То есть есть какой-то рейк, да, вот если все остальные арены, которые дают, там у них сумасшедший рейк, и вы все равно не сможете
подраться нормально, просто потому что вас Ну, так. перетрут. Плюс насправді зараз немає такого інтересу. І тільки є інтерес, якщо там хороша почасовка. І якщо не дуже хороша почасовка, в мене інтересу Ну, немає. хорошая почасовка, то это для тебя, ну, типа, $500 в час ты готов играть, типа, да? Ну, не зовсім, залежить від волатильності. Якщо волатильність відносно невелика, 500 готовий. Якщо велика волатильність, то я хочу більше. Ну, типа, 3max с топ-регами это высокая волатильность, правильно я понимаю? От дивись, для прикладу, оці, як вони називаються, щоденні 10К івенти по шортеку, які раняться на нашу лейс, то вони, я оцінюю їх як висока волатильність. З точки зору ЄВшки, ти можеш порахувати, яка там почасовка, якщо ти рахуєш, що там... Ну, какой ты рейс закладываешь себе в эти... Это турбированный, чтобы вы понимали, люди, это более-менее турбированный турнир по 10 тысяч, который 2 каждую ночь идет, по 6 плюс. Скажем, ти задаєш, що в найкращих буде 15 роїв, якщо дуже добре вести. 15 роїв. Там $300 рейк? Рейк? 300, так. Да. Тобто, якщо рой 15 мінус рейк, це 3%, лишається 12. Ти граєш 2, плюс ще потенційно якийсь було. Ну, скажімо так, все заокруглим, там виходить 2,5К ЄВшка. Ти граєш 3 години, це $800 ЄВшка. Це якщо ти граєш повністю від себе цей екшен і береш цю високу якби волатильність. Ти можеш забити приблизно калькулятор, подивитися, яка волатильність цього. На мою думку, це висока волатильність. І, наприклад, на такі івенти я би хотів продати трохи екшен, але якщо продаю екшен, то мене почасовка вже не дуже влаштовує. Но ти граєш. Я грав чуть-чуть лише. Я тобто видел. Мені зараз некомфортний часовий пояс. Ну, да, я не хочу вночі сидіти заради оцих 2 турнірів. Ну, то есть было бы 10, ты бы играл. Так, я думаю, я дограв. По поводу 6 плюса есть еще вопросы? Ну там графік просили нарисувати. Так, я не можу знайти кнопку, яка мені зробить скріншот. Яза, спробуй Яза. А ты же делал уже до этого или нет? Так, я робив. Можешь мне картинку отправить, я сделаю скріншот. У мене чомусь... О, знаєш що, у мене хоткій чомусь не працює зараз зроблю вручну. Але я зроблю окремо. Хедзап окремо. Так, треба робити окремо там. Ну, я как понимаю, у тебя, ну, мы уже разговаривали уже об этом, что у тебя большая часть экшена была в хедзапе, да, шорт-дек? Ну, на стразах така справа, що там половина екшену, половина твого волюма буде хедзап. Ну, принаймні, у мене такий тренд. С запахом замазки играл? Грав, забавно грати. Я просто люблю заходити, щоб в нього виграти стек, подивитися на реакцію. Бажано якнайбільший банк. Він там розграв якісь 5 ПЛО, я навіть правил не знаю, я просто заскакую, щоб виграти великий банк. Да, ти з нашої групіровки. Ай, клас. Інколи просто так сидиш, знаєш, особо катки немає, і нема що робити, так заходиш у якийсь там стрім, там запах замазки стрім, і ти такий, що він там грає, теж запригнув, щось пограти і пішов. Да, это приятно. Мне это, ты знаешь, вспомнилась реклама така, яка була. Я вас розумію, до вас навіть нежиті нема. Ну, вчора був, але сьогодні вже нема. Ну, насправді, дуже є багато талантів, але він їх якось... Йому треба робити фокус на свої таланти, на свої слабкі сторони, якось це їх уникати їх. Тобто його талант – це дуже хороший волюм може відігравати. Йому треба робити фокус на, наприклад, відігравання великого волюму, а там, де він не може великий волюм грати, і там якісь вищі ставки, йому краще то уникати. Великий волюм – це що значить? Об'єм. Ну, я не знаю. Ну, там, не знаю, якийсь там марафон робив, скільки турнірів відіграв, що... Так, я Мало би хтось справився, наприклад. Я би з таким об'ємом гри не справився. Причем турніри. Да. Борь. Он годится реально. Вот в целом, я просто хочу сказать для любителей запах замазки и не любителей. Еще раз мое мнение, что я думаю, что он мог бы быть хорошим игроком, если бы он поправил себе башню. Ну, то есть, как бы, а так... Если это возможно, как бы, да, то есть это же все-таки что-то
Если бы мог, то поправил бы, я думаю, так. А это вот по поводу вот этой темы 4 стола зума, 8 столов еще каких-нибудь разнообразных, ты как считаешь, это вообще можно прокачать какими-то упражнениями или это... Ну, потому что я играю 4-5 столов холдома, ну, и как бы если начинаю играть больше, то игра моя сильно портится от этого. И я это связываю со своими просто какими-то природными когнитивными способностями. Ты как считаешь, это как-то прокачивается, или это вот что дала природа, то дала? Ні, це прокачується, ти просто поступово збільшуєш об'єм гри. Мгм. Понятно. Но это возможно прокачать безгранично, или все-таки у каждого свой какой-то? Кожного буде. Можна. Ну, у кожного буде якась певна границя, але ця границя, мабуть, знаходиться на такому рівні, що ти навіть сам від себе цього не очікуєш. Мгм. Тобто, реально би було грати покер там 36 столів маючи. Понятно. А график, Да. получается, первый, это тот, что я скинул, это не хедзап, а второй хедзап, да? Так, Да, так, да. сильно. Там, где И- красное внизу, это... І причому там фільтр від 10 анти плюс, щоб мелкі ліміти убрати. Мгм. Понятно, понятно. И как бы ты советовал этот скилл прокачивать? Просто, ну, там, плюс 1 стол, потом еще плюс 1 стол. Нет каких-то работы вне столов, там, медитации, не знаю, на шпагате сидеть, может? Я не думаю, що воно поможе. Іменно треба грати, і коли тобі таке відчуття в тебе, що ти думаєш про щось інше, а не про гру, можна, значить, додати ще один столик, ще гри. Тому в тебе має в оптимальному стані, ти не повинен ні на що відволікатися, будучи в тебе там, не знаю, якісь там. Та хоч якась війна за вікном іде, ти все одно повинен, типу, фокус за столи, ти більше нічого не відчуваєш. Ти, типу, в такій зоні знаходишся. Тоді Поток, це это то, оптимальна что, да, Санта сгорел. кількість столів буде тоді оптимальна. Якщо ти чуєш, що ти щось дивишся навколо, є вільний час, то значить недостатньо столів. А коли ти вже таймбанки, там знаєш, всюди вже рішення пропускаються, префлоп, автофолдиш, це вже забагато. Ну, у меня так на 5 столах. А ты попробуй 10. Знаешь, Спасибо, на самом спасибо. деле, Я пробовал. За 12 я- лет много чего. Я скажу, что я когда вот к Супернове Элит еще первый в жизни шел, то же самое было. Я сначала не мог, там, грубо говоря, играешь 3 стола, думаешь, так, наверное, 4. Потом 4 не получается, надо 8. Вот 8 нормально. Ну, типа, а потом 12, потом 24. О, вот это самое оно. То есть, единственное, что это только попа уставала сидеть, как бы, а так, ну, как бы, ну, мне кажется, что вот есть вот то, о чем ты говоришь, да, предел, он, на самом деле, он вообще каким-то странным образом, человеческий разум, он может очень многое. Но вот интересно, как эту концентрацию держать. Для меня, видимо, я старый уже просто, для меня вот последние, там, сколько-то лет стало сложнее играть там, на большом количестве столов, но при этом 2 стола я могу вытянуть очень сильно. Ну, то есть 2-3 стола, вот я прям показываю очень хорошую игру, а через там еще 2-3 стола я уже такой, все, несите, короче, этот матрас, буду отдыхать. Можно ли вот долго нам, вот у меня 37-й год, на самом деле, это уже старпер. Мне кажется, что возраст имеет, и когнитивные функции, о чем Алексей говорит, имеют все-таки значение. Наверное, это я просто не выступлю. Да. Вік точно має свій вплив. Наприклад, я зараз не можу там сидіти грати 3-6 годин без перериву. Раніше я міг так 3-6 годин я міг без перериву. Ну там, знаєш, там 10 хвилин перериву кожні 2 години, якось так. Ну, я міг так грати. Зараз я максимум відіграю 24, думаю. Тобто, довше вже не зможу. І то це має бути дуже хороший екшен, щоб я не відволікався. А так, то 12 годин без проблем. Але більш формі. На рахунок того, як це тримати, цю концентрацію, то, на мою думку, важливе, одним з найважливіших аспектів буде твоє харчування. Як ти харчуєшся, і скільки води ти вживаєш, і коли ти це робиш. А ну, расскажи свої наработки на эту тему. Ну, наприклад, у мене в ідеалі повинен бути сніданок, це смузі. Давай для начала. А режим сна имеет значение?
Так має, до речі. Во сколько ти ложишся, просипаєшся? Для мене особисто я більш продуктивніший і ефективніший, якщо я лягаю до 12 і просинаюсь десь до 8 ранку. Але є такий нюанс, що якщо я засинаю навіть у першій, я буду просинатися в 12 дня. Тобто я в першу чергу вже дуже довго сплю і не використовую певні години. А по-друге, ті години, які лишились в дні, то я їх не буду настільки ефективний, який би я був, якщо б я ляг чуть-чуть раніше. Тобто в режимі такі турнірні, де тобі треба лишатися цілу ніч, потім ляг спати, просинатися 3 дня чи 4 дня, я довго так протриматись не можу. Я можу там, під час серії це максимум було, що я протримався 21 день, після того все, я вже був вижитий як лимон. Мені потрібен був відпочинок, вернутися на нормальний режим, чуть-чуть побути, пожити, нормальне харчування вернути також. Тому що коли ти граєш в турнірній серії, в тебе немає нормального харчування. Тобто в тебе може бути типу сніданок, але ти цей сніданок вживаєш в 3-4 дня, що теж є дуже погано, і воно якби все впливає поступово. Так, ну хорошо, ты ложишься до 12, встаешь в районе 8, и теперь пошел режим с питанием. В ідеалі для мене найкраще заходить це бананове смузі. Це від 5 до 10 бананів, ти перемішуєш з якимось рослинним молоком. 5-10 бананів? 5-10 бананів. Ну, я не... Починати треба з 3. Максимум, що я вживав, це 10, це типу такий великий сніданок, але зараз зазвичай 5-6 бананів. 5-6 бананов перебиваешь чем? Прости. З рослинним молоком. Ага. Растительным молоком. Я рекомендую мигдальне або соєве. Слушай, а ты Воно не пробовал молоко под названием Чуфа? Я просто недавно для себя открыл, и у меня фамилия Чуфарин. И я как-то в магазине увидел мигдальное молоко Чуфа. Было очень странно. Ніколи не пробував. Это африканская штука. Короче, бананы, да? То есть, чтобы і плюс закидаєш ще пів або цілу шоколадку, там 100% какао, якщо немає 100% 99. І це тобі дає необхідний заряд, так сказати, вуглеводів і цукру, тобто енергії. Ти будеш сильно сконцентрований, будеш мати енергію, і воно тебе буде тримати плавно, не буде сильних перепадів в настрою. Не знаю. Коротше, коли є сильні перепади настрою, більше ймовірніше, що ти будеш третувати. Коли настрій откуда ты взял эту информацию просто? Вот, извини, я тебе перебью, просто интересно. Как ты пришел? Це коли я вивчав веганство, то це один з каналів на Ютубі, який я дивився на рахунок того, що їсти. І я, звісно, був на веганській дієті, і оцей аспект дієти мені найбільше сподобався. Тобто мати смузі на сніданок іменно з фруктами, а найкращий фрукт для цього підходить банан, тому що один банан має 100 калорій приблизно. То есть максимум ты мог вгандошить, извините за выражение, 1500 калорий просто за один Надо раз. было с этого начать, короче, весь секрет в бананах. Да. Не, ну просто насправді 15 міг би. Просто тут дуже багато пити. Я б то годину п'ю зазвичай, якщо так, настільки велика порція. А мы там солверы, вот это все. Да, бананы, 10 бананов. Так, ладно, это первый прием. А тепер для прикладу я поміняю картину. Якби я снідав тими же бананами, тою же шоколадкою, або я би це залив коров'ячим молоком. Мене б від коров'ячого молока вздуло, мене би тошнило, і мені було взагалі якось не по собі. Я би не зміг нормально концентруватися на гру, коли мені щось типу тошнить, некомфортно і так далі. Интересно. Так, хорошо, мы позавтракали, мы пошли катать, видимо, да? Или как там у тебя обычный Не, видимо, день? ты завтракаешь в процессе, правильно? Ну, то есть ты как бы... Так, дуже часто ти робиш смузі, дивишся, якщо якась гра, ти все включаєш, і ти просто п'єш. Це як воду п'єш. І ти фактично, воно тебе тримає до 3 годин. До 3 годин, і потім ти вже голодний, хочеш щось їсти. І тоді вже є декілька варіантів. В Англії з харчуванням в цьому плані набагато комфортніше і простіше, тому що в Англії ти можеш тримати веганську дієту дуже довгий період, тому що ти йдеш в супермаркет і є вибір. В Україні, якщо ти в Києві не живеш, що у тебе там є Good One, чи як той супермаркет називається, такої можливості не буде в Україні. В Україні неймовірно маленький вибір в плані веганської їди, і також, коли ти йдеш в ресторан, тож
дуже маленький вибір. Тобто, коли я знаходжусь в Україні, я вимушений харчуватися чимось іншим, тобто не веганським, але при цьому я стараюсь молочку не вживати. Ну, слушай, а ты пришел к веганству по какой причине? Ну, то есть, я как понимаю, ты не веган вообще, там, в смысле, ты можешь есть и мясо, и все остальное, но ты большую часть времени веган, и почему? В мене була погана дієта, скоріше за все, тому що в мене з'явився гастрит. І мені було дуже некомфортно з цим відчуттям, і я вирішив подивитися на альтернативні способи, як цю ситуацію виправити. Тобто, веганська дієта, ідея мені сподобалась. Ну, то есть это не идеология в плане философии, а идея в плане полезности. Не этические, да, а самочувствие, здоровье. Так, основне для мене це, щоб просто організм добре почувався. Так, ребят, это разрыв мочевого пузыря может произойти в прямом эфире. Поэтому, если вам надо, вы тоже там это. Ну, короче, сильно интересные темы, минуту не обсуждайте, пожалуйста. Хорошо, иди. Сейчас мы тут все быстро про бананы выясним. Що у тебе за картина така ззаді? А это я ее в покер выиграл. Вот, сейчас. Мій друг схоже малює. За винятком лиця. Мій друг зазвичай малює щось таке дуже гарненьке лице. Да, это Чичкан, Илья Чичкан. Это один из самых известных украинских художников. Я выиграл ее на благотворительном турнире в Киеве. Это был благотворительный турнир в Киеве. И там был бомонд киевский. Прикольно, на самом деле. Все в костюмах, все такое. Вот. И так уж получилось, выиграл. История забавная, ее даже можно загуглить. Там есть. Вот я не знаю, знаешь, что такое Карагоцкий в Киеве? Известный. Я дуже мало имен знаю. Он просто публичный такой чувак мэром хочет стать. Забавный очень. Ну, то есть, это надо просто жить, тут понимать, что происходит. В общем, бомонд киевский был. Чисто портрет Стефана, говорят. Да, Гарри. По поводу диеты мы вроде бы определились, да, то, что это в первую очередь... Как ты считаешь, что это рационально для тебя? Да? То есть, как бы, з точки так, зрения... особисто для мене. Тобто кожна людина повинна підбирати дієту, при якій вона дуже добре почувається. А он банан, смотри, сожрал, скотина. Я уже следую рекомендациям. Борь, а если свет включишь, будет вообще замечательно, если есть такая опция. Да, зараз включу. Давай. Зараз вернусь за секунд 30. Давай. Пока бананом заправишься. Да. Так, смотрите, то есть у нас сейчас у всех красная линия, второй банан пошел. Надо смузи делать. Смузи и с молоком миндальным. Вот. Молоко потом, пока бананы. Блин, будет обидно, если все дело в молоке на самом деле. Не, ну, что интересно, кстати, вот видишь, Ромео Про просто к этому интуитивно пришел, что на самом деле для того, чтобы быть покеристом, нужно питаться хорошо. Но это я как бы шучу. Я слышал эту мысль очень много раз, и каждый раз я слышал ее от очень сильных игроков. Про бананы? Нет, о питании. Ведь суть же не в том, как именно конкретно ты питаешься. Суть в том, чтобы тебе было, твоему организму было хорошо. Вот я как-то на офлайн-серии на Кипре сидел там с двумя мега-челами за столом, и они обсуждали как раз эту проблему. Говорит, ну там вот я там так питаюсь, ну на английском языке. И он говорит, вот я, например, вообще никогда не ем мясо, когда я типа еду на серии. Но, говорит, дома, когда отдыхаю, я типа могу стейк съесть и так далее. Ну, то есть суть в том, что, по его мнению, вот по мнению этого конкретного персонажа было, что вот мясо тяжелый продукт, и оно мешает ему работать, ну, там, в покере, скажем так, принимать как правильное решение. Быстрее устает и так далее. Супер, спасибо. Так, а мы на чем закончили? Мы позавтракали, ну и катаем параллельно, да? Да, мы позавтракали и катаем. Потом пришло время обеда, видимо. Далі багато варіантів, сильно залежить від того, де ти знаходишся, але в ідеалі я теж хочу щось взяти таке веганське і теж вуглеводи, які мене довше будуть тримати. Якщо
Моя любима закуска це буде хумус. Хумус і з якимись хлібними паличками. Там неймовірно багато калорій і тебе відносно довго тримає. Тобто може тримати там до 4 годин, що ти не голодний. І в Лондоні іменно тільки є 2 магазини специфічних, де продають найкращий гумус, який не є, він, як воно називається вже, таким не кислим. Знаєш, коли лимоном щось там вижмеш лимон, він такий буде якийсь такий кислотний аж. І коли ти цю кислотність вживаєш, то теж мені не дуже добре. Тому іменно має бути такий нейтральна така текстура. То цей гумус іменно в Англії мені підходить. Інші гумуси, то чисто залежить, як він приготовлений. Так, ну, пообедали. Да. Хумус на обід з хлібом. Але інші варіанти, які можуть бути, ну, будь-які вуглеводи. Може бути, моя любима це буде гречка з салатом. Може бути рис з салатом, може бути спагетті з салатом, типу не важно. Так, а после обеда мы что делаем? Идем Нет, поспать? сейчас, подожди, или... вопрос. Ты как в Англии гречку добываешь? Тяжело вообще? А в Англії я гречку не їм, тому що гречка, яка продається, вона якась не така. Вона, ну, її варили, вона не така на смак, яка має бути. Тому гречку я переважно їм. Це для мене делікатес в Україні. Да, можно контрабасом просто засылать тебе там. Я просто в Тае, когда жил, тоже проблемка там. Продается типа по 200 гривен за 100 грамм, знаешь, примерно так. Так, ясно, поели гречки, если нам повезло. А обычно хумус, если нам не везет. Что дальше? На вечерю дуже багато варіантів, особливо в Англії. Тобто ти можеш кудись піти, в афганський заклад, щось поїсти. Афганський? Афганський. Не, ну просто можна і в афганський. Можна з того ж супермаркету багато виборів. Ти можеш піцу, бургер, можеш щось зробити, опять же, якісь інакші вуглеводи, які ти... А ты бургер веганский ешь? Вот я иногда готовлю тут ребятам, гости приезжают так, веганский. іменно веганський. Ти використовуєш ці інгредієнти при цьому веганські. Найкращі оці, як вони називаються? Beyond Meat зараз такое є. Так, Beyond Meat. І ще є один, я назву не пам'ятаю. Тобто є 2 таких дуже смачних, вони навіть мені особисто смакують краще, ніж м'ясо, і вони легші. Ну, так. то есть ты ешь 3 раза в день? У тебя нет такого, что там 5, 7, 200 раз, да? В середньому 3 рази, плюс якісь знаки там. А есть такое, что после какого-то времени ты уже не ешь там, типа, вот окно, вот это, как оно называется? Що типу ти голодуєш, знаєш, 12 годин. У мене є, от така штука в мене є, але чисто вона випадково трапляється із-за того, що я довго сплю, і я не хочу їсти перед тим, як я йду спати. Тобто я стараюсь там 2 години не їсти, лягаю спати, і часто буває, що я сплю там 10 годин. Тобто в мене вже 12 годин, якби є часу, що пройшло перед тим, що я не їм. Резюмируешь, что ты минимум за пару часов до сна ничего не ешь, правильно? Так, стараюсь вже не їсти. Ну, добавки на атропы, кстати, тоже хороший вопрос. Використовується, але і більше їм, коли займався спортом. А зараз, якби я особо спортом не займаюся, тому необхідності такої багато їсти немає. І у біодобавках, вітамінах теж немає. Борь, а с точки зрения вот графика рабочего дня, если без привязки к питанию, то есть вот ты встал, там катаешь сразу практически или там что-то поделал, потом катаешь, и как вообще у тебя день развивается стандартно? Зазвичай, коли встаю, сразу перевіряю лобі, якщо є гра хороша, я заскакую. Інколи буває, що я сніданок ще не приготував, трохи замазувався полуголодним. І в рази складніше грати, тому що важче робити деякі прорахунки. У мене бували ситуації, що буквально застрибнув, зробив якісь погані прорахунки, і кол би був близький з правильними підрахунками, а так я порахував, що я зробив там помилку, якби, але кол уже нажатий. Бывает ли у тебя... то есть правильно, я понял. Значит, получается, что если у тебя какая-то проблема с питанием, да, то есть где-то либо ты голодный, либо ты переел, либо еще что-то, ты можешь
более эмоционально принять решение, да, менее сдержанно, менее осмысленно. По-перше, важче все підраховувати, а по-друге, важко тримати, бути в цьому стані, що ти все пам'ятаєш, там, де відбувається, який екшен, і взагалі якусь історію згадати. Ну, це все важче робити. І третє, тебе буде більше тультувати якісь там програші фліпів і так далі. Тобто будеш більш емоційний. Ага. Ну, хорошо, то есть в идеале ты позавтракал, сел катать, как стандартная длина сессии какая-то есть, или все зависит от того, пока игра есть, играем? Ну, в идеале. Ну, у мене зазвичай було, що поки я граю. Ага, и, ну, потом ты пообедал, допустим, и потом снова садишься играть, или там спорт, что? Переважно я так обідаю, що я при цьому столи не закриваю. Або якщо закриваю, то на 5 хвилин, тому що в тебе немає можливості закрити. В тебе, наприклад, є набір столів, де в тебе почасовка, там, ну, в мене була почасовка 300 баксов. Ну, я не закрию при цьому столики, тому що якщо їх не зможу потім швидко вернути, то немає сенсу закривати. Простіше їсти граючи. Ну, то есть ты не дробишь сессии специально, вот сел, пока есть игра, играешь, как закончилось, занимаешься другими делами. Так, коли гра закінчується, я тоді закриваю сесію і займаюся чимось іншим. А как такового, ну там вот работа над игрой, она как не по расписанию проходит, то есть ты выделяешь какой-то день определенный или просто когда игры нет? Нема такого поняття в мене, як робота над грою. Якщо я відчуваю якісь моменти, що я їх не розумію, тоді я їх сяду і розберу. Якщо я відчуваю, що моя стратегія, я якісь аспекти її не розумію, то опять же я сідаю і стараюсь або щось нове придумати, або зрозуміти, який іменно аспект я не розумію. Ну, це якби було на той момент. Зараз в плані моєї стратегії в мене немає якогось таких аспектів, що я не розумію. Єдине, що лишається, це наскільки добре я розумію стратегію опонента. А то если... все еще ты как бы игрок, который учишься во время игры, да, а не игрок, который учится. Да, по дефолту, да. Угу. Круто, что в 2020-му. В мене я в програмах, по iSolver і так далі провів, можливо, годин не більше 50. Причому годин 10 ти розбираєшся, як сама програма Настраюєш. Ну да, понятно. Інші годин 10 ти робиш якісь, знаєш, такі рішення, які тобі взагалі не потрібні, і потім ти вже думаєш, в тебе лишається буквально 21, щоб розібратися. А на рахунок учнів, яких я брав, то в них така тенденція, що вони дуже багато якось проводять часу в цих програмах і навчаються. Я не знаю, чому в них така тенденція, тому що я їм дуже багато разів пояснюю, що ти можеш навчатися або практично, коли ти граєш за столами. Головне це робити якби з розумом, що ти повинен бути в ігрі, ти повинен бути її частиною. Бо якщо ти не частиною, тому тобі приходиться робити цю роботу поза столами. Ну, Боря, я тут тебя, может быть, удивлю, но мало кто так может. Не, ну вот. Да, я думаю, что это талант определенный. Это конечно. факт, потому что я, ну ладно, в общем, то есть это точно. Мне интересно, это Алексис вот сейчас, ну он, наверное, не смотрит, но это вот есть вот точка зрения, что талант, да, а есть противоположное, что очень много работы. Вот он считает, что обычного человека от Линуса отличает только количество часов в солвере. Не, еще раз смотри, ну то есть есть люди, которые могут в процессе, вот я же все к этому подвожу, да, то есть вот Боря в процессе игры, он считает комбинации. Если ты это делаешь, то ты как бы учишься, правильно? Знаешь, вот, к примеру, там история, да, когда человек типа там перед колом, он знает, что он уже заколол. Вот смотри, есть ситуация, когда ты знаешь, что ты уже колешь ривер, но ты на ней притормозишь, посчитаешь, что ты еще заколешь. То есть то, что ты эту руку отбил, уже понятно. Но есть же люди, которые просто отбивают, да, ну типа нажимают кол просто инста, да, а есть те, кто как бы задумываются не потому, что колить или нет, да, а те, кто как бы подумают, что у него еще там осталось. Ну, в общем, я к тому же веду, это, наверное, какой-то тип искусства, наверное, а не талант, да, то есть это какой-то другой подход, что ли. Мої любимі ситуації, які приносили найбільше задоволення, це, мабуть, протилінії, коли я получаю чек-рейс,
І він ставить потім 2 барелі, тобто turn збільшено і river push'ем. І мої любимі іменно ті роздачі, де прорахунки вже зроблені з turn, і ти вже по ріверу просто снеп колиш на деяких картах по рейнджу, на деяких картах не по рейнджу. Іменно там, де по рейнджу ти колиш, і в тебе якийсь там просто король хай, ці роздачі найбільше мені заходили і приносили емоції. Да, ну то есть ты вот эти прорахунки делаешь как бы на флопе и как бы по ранаутам, которые... Уже основні підрахунки робились на чорні. Тому що на флопі надто широкі, ти просто прикидаєш рейшо, яке в нього. Ну и это все ты делаешь в голове в процессе игры. Так, ну це типу, як це називається людський солар приблизно. Ну да. Ну вот, отвечая на вопрос... Да. Я, конечно, ничтожество. Просто, просто сейчас еще раз, Леха, отвечаю на твой вопрос, что сколько-то часов проведенных в Совере. Он играет в среднем 10 часов там, или 12 часов в день. Вот он проводит в Совере 10-12 часов в день. Просто он у него в голове. Да. Ні, насправді це просто, я думаю, люди просто неправильно не розуміють, як використовувати ефективну соло. І при цьому вони будуть заточати дуже багато годин туди, де, в принципі, смислу немає. Вони можуть це робити під час гри. І солвер треба використовувати в конкретних цілях. Якщо ти їх використовуєш ефективно, тобі насправді багато годин в ньому не треба. Так, я хотел еще про вот 6+, закрыть. У меня остался вопрос по поводу тоже топа какого-то. Ну, там поляна достаточно маленькая, да, насколько я понимаю. Вот на сегодняшний день, если взять мировую элиту 6+, кого бы ты выделил там топ-3 игрока, допустим, в мире? Можно так выделить? Топ-3 гравця? Ну, Запах Замазки, Инер. Тож, дивлячись, по яким критеріям ти хочеш, щоб я назвав? По яким критеріям тобі назвати? Наверное, все-таки по скиллу, потому что по $1 в час просто можно сказать тех, кто больше всего играет там в фишных составах каких-то, да, то есть они больше всего зарабатывают. Но это не будут лучшие в скилле. По скілу це є якби в цілому, є що по ГТОшному, є що по експлойтному. Ну, в топ-3, я думаю, війде Джейсон Кун. Точно. З інших... Азіати? А от з інших дуже важко. З азіатів, я думаю, що... так сказати, що немає бекграунду онлайн, то я б назвав Руї Као. Думаю, він найсильніше грає. З інших і мене вже близько. Вот я сейчас как раз вопрос перефразирую. Кто из... Ну, например, какой, по твоему мнению, уровень игры Тома Дуана в шорт-дек? Вот. Тю, ну ты вообще решил. Зачем ты сейчас просто разобьешь? Он когда-то у меня на рабочем столе стоял, его фотография, я вдохновлялся. Сейчас просто вот... Я вже знаю, що буде. Друга група. Тобто він не буде входити точно групу. Він десь в другу групу входить. Ну, думаю, в третю... То есть между второй и третьей он где-то, да? А Сантос? Сантос? Не знаю. Такого чувака не знаю. Я давно не грав, насправді, на старзах, щоб оцінити. Ладно, хорошо. Про тренерство ты упомянул немножко. Вот интересно, были ли у тебя ученики, как они у тебя появляются? Может, ты вообще в открытом доступе тренируешь, можно к тебе как-то попасть? Это уже такой личный вопрос. Ну, в мене були учні. Зараз так, щоб активно я нікого не тренирую, тому що учні вже вони менш-більш самостійні, якби з допомогою лише потрібно якісь направлення, або просто щось перевірити, підсказати якусь там, чи ідея вона буде працювати, чи ні, чи вартує інвестувати години навчання в тому напрямку чи іншому, якісь такі питання лише вирішити. На рахунок нових людей, то в мене немає на даний момент часу, але потенційно розглядаю, щоб провести навчання для бажаючих десь в Таїланді. Місяць березень,
Думаю, що десь березень. Типа кемпинга, да? Все там прилетают Так, в это кемпінга. время? Так, всі прилітають і фізично знаходяться зі мною, де будуть фактично весь матеріал буде даватися або мною, або моїми учнями. Залежить від того, які вони ліміти знають, і в залежності від тому, які знання ми будемо передавати. Ну, ми фактично в плані, якщо це проведеться, зараз на це ймовірність всього-навсього десь, не знаю, 5-10% буду ближче знати за 2 місяці. Але знання будуть надаватися, як працювати в солвері ефективно, з базою даних і як будувати страти фактично. Так, щоб почуватися комфортно в будь-яких составах. Месяц, то есть беспрерывной теории, или как это, что это за формат, или типа... Ну, це теорія, практика, відпочинок, плюс нетворкінг. Ага. А из скольки человек такая группа может состоять? Ну, в ідеалі 5, но не більше 10. Ну, а речь идет об оплате от профита, или речь идет об оплате, или ты не знаешь? Ну, над цим треба подумати, ну так навскидку оплата би була за цей місяць і плюс потенційно ще процент профіта на якусь дистанцію. Ну, то есть это мы просто сейчас фантазируем, понятно, но в целом, а как ты с учениками работал до этого? Ты от профита работал, да? Я працював виключно від профіту. Угу. Но ты оцениваешь, ты говорил, вероятность такого кемпинга в районе 10%. А то там люди в чате уже губу раскатали. Ну, більшість людей не зможуть собі дозволити. Або їм просто невигідно буде з точки зору банкрот-менеджменту. В будь-якому варіанті всі гравці, які би туди поїхали, то би їм би повністю надавався рол для гри. В залежності, що вони грають. Або гра підшукувалась, або рол би надавався і так далі. У мене на даний момент є 2 активних учні, що вони займаються, працюють над грою і грають. І ще є одна людина, в якої я купляю екшен фактично на дуже дорогі ігри, яка грає. Суто виключно. Тобто його не потрібно було навчати, він сам собі навчається, йому там комфортно, і я просто екшен купую. І з мого досвіду простіше співпрацювати з такими людьми, що ти просто береш екшен. Тобі не треба вложувати там в кожну людину до 50 годин для того, щоб мати екшен. Ну, в смысле, выгоднее просто купить долю, чем научить так, человека. Так, вигідніше просто купити долю, і людина хай собі нехай сама навчається, чим комітитись і навчати, тратити свій час. Тобто, якщо в тебе 5 людей, важко, ну, тобі треба якось індивідуально ще підходити до людей. Тобто ти будеш 250 годин тратити фактично на людей в рік. Це досить багато часу. І якщо ти дивишся по якійсь фіксованій чи від профіту, то почасовка незначна, як на мене. А куди ти ще тратиш свої години? Інтересно. Години? Ну, трачу своє задоволення. Якщо не працює, то зараз на даний момент основний час виділяється на вивчення нової справи, тобто стараюсь вивчати більше інвестицій. Так, ну подожди, Денис, ну что ты делаешь? Да, извините. Вот мы к этому придем еще, конечно, но еще не закрыт вопрос, просто сейчас придется обратно перескакивать. Вот по поводу тренерства, ты сказал, у тебя есть 2 ученика, которые успешно играют. А есть неудачный опыт тренерства, то есть когда, ну, как бы не зашло человеку, не получилось у него по какой-то причине? Или все, кого тренировал, все на high stakes сидят, держат? Всі, кого я тренував, фактично, вони самі писали мені, знаходили і просили, щоб я їх тренував. Тобто я людям не відмовляв зазвичай. Єдиний найбільший такий неуспішний досвід я б назвав, коли я сам до людини, ну, типу, я побачив в людині певні таланти і побачив, як швидко я їй можу, наскільки багато валю я можу їй додати і наскільки швидко в неї потенційно може бути прогрес. І я їй сам перший написав, сконтактував. Людина, так скажемо, грала NL10, NL25. Я приблизно бачив, як ця людина буде грати за 6 місяців уже NL200 і потенційно шодити 500.
І я йому провів, ну, в мене якби формат, я проводжу все безплатно, і ми розраховуємось вже, як будуть якісь результати, коротше, коли це вигідно, тобто я з оплатою, я ніколи не спішу. І зробив безплатний урок, надав йому рол, щоб він одразу йшов грати вище, тому що ну, його гра канає і вище, по-любому. І ця людина після цього дуже сильно говорила, що вона там за 4 місяці встигне, 6 місяців – це дуже багато часу. І після того дня я від тої людини не чув. Я йому скинув, може, 750 баксонів, чи скільки, чи 800. Йому хватило, да? Він пропав на півроку. На півроку пропав. І я йому писав, типу, з тобою все нормально. Я не знаю, людина жива, мертва, типу, його взагалі ніде не було. Та я пару повідомлень скинув 3-4 рази. Забив. Потім він мені пише, що окей, вибач, в мене є проблема, я вирішу проблему, в мене проблема з гральними автоматами. Я я піднімся. Это ты не смог предусмотреть, да? Ну, після такого, типу, ну, ти з людиною, ну, типу, ти хочеш дати другий шанс, ну ти не проти, ну да, людина прийшла, типу, відкрилась, що є проблема, да, можна дати другий шанс, я, типу, не проти цього. А от, коли ти знаєш, що є така проблема, то ти не зможеш їй довіряти. Ну то був твій знайомий якийсь, так? Ні, це не був знайомий, це була просто рандомна людина на інтернеті, яка грає в Low Stakes. Тому з цього досвіду я переважно не хочу співпрацювати з гравцями, які грають в Low Stakes. І з певних країн теж не хочу працювати. Наприклад, з України, так? Я з України я не проти, насправді, але є якась країна, я просто не хочу називати. Борь, Там просто в мене опит тільки негативний з людьми співпраці. Слушай, так, окей, я понял, что тебе ребята писали, сами просили тебя потренировать, но это ж не залог того, что у них точно получится. Но, тем не менее, все, кто обращался, все, с кем ты соглашался, у всех все нормально шло, не было такого, что человек, ну, ты ему говоришь одно, а у него не получается, он делает другое. Не повністю розумію питання. Якщо я їм щось говорю робити, вони роблять те, що я роблю. А в плані того, як вони вже розуміють цю інформацію і використовують на практиці, це вже якби їхня справа. Я там щось поправляю, щось підказую, де можна посилити гру, де їхні слабкі сторони, де їхні сильні сторони, як, на що зробити фокус. Точно, ну, з такого плану. Я їм гру не ставлю. Я їм не кажу, от, ти граєш по флупу так, на таких структурах, по тьорні так, по ріверу так. Я їм так ніколи не роблю. Я якби для них роблю, будую таку схему навчання, де вони це все самі роблять і фактично роблять все те, через що я прийшов, просто в ускореному форматі, тому що я вже чітко знаю, що треба зробити там для префлопу, флопу, тьорна, рівер, для того, щоб посилити кожну вулицю. Круто. Это опасно, то, что ты рассказываешь. Хотел... І якби я... Якби один учень, типу, в нього все було поставлено. Типу, вже дуже добре ніби розуміння. І я до нього просто стою, там якась ситуація виникла, і він такий швидкий фол нажав пас. Я кажу, ну а чого ти так швидко тут скинув, ти навіть не задумався. Він мені відповідає, то в мене кращі руки будуть для колу. Я кажу, ну так ти граєш тут експлойт, чи ти граєш баланс? Він каже експлойт. Я кажу, ну якщо експлойт, то треба задуматися, чи тут можна з рейнджом копулірувати. Він такий, ну так, треба було задуматися. Ну я замітив одну таку штуку, потім другу таку схожу щось замітив. І я його потім питаю, а ти взагалі комбінації рахуєш? А він каже, ні. І це дуже смішно. Його основна проблема в плані того, що йому просто доповнено треба рахувати комбінації, бо він не рахує, де він може по рейнджу заколірувати. Він, тобто, з точки зору бази даних, він знає, де люди склоняються до того, щоб переблефовувати чи не доблефовувати, але конкретні ситуації ранаути він не прораховує. Це якби мене сильно здивувало, тому що я думав, що всі люди приблизно підраховують там. Я так дивлюсь, я там просто походив, так 2 кружка зробив, і я йому кажу, там call range, 100%. Нет, шутка хорошая была про то, что все считают. Да. Я тебе скажу о том, что нужно считать комбинации. Я узнал где-то году на 5-м или 6-м. Какой? Где-то на 6-м году карьеры.
Вот. И тогда я начал выигрывать больше, просто потому что я начал знать. Ну, колись був такий тренд щодо Соларі, що кращі гравці показували, кращі гравці рахували комбінації на якійсь вулиці. Принаймні на рівері. Але вони якось, наскільки, по собі я знаю, я допотопно дуже це все. Так, що-то пропало. Я не виключав ту. Все нормально вроде. Я не виключав ту частину рейнджа, що, знаєш, там вони, наприклад, певну частину рейзять. Або певну частину міксують на передфлоп. Я їх не виключаю. Я просто заложу рейндж весь такий, який потенційно може бути. І це якби неправильні прорахунки. Получалось. Угу. Ну, то есть, тебе все равно нужно знать. Вот, кстати, недавно на каком-то подкасте мы как раз разговаривали, и кто-то сказал о том, что, типа, не на подкасте, суть в том, что, типа, я же играю там от рейнджа, там, который там солвер заложил туда-сюда, и дальше. Но я говорю, а как? Ты же должен знать рейндж оппонента, типа, а как его знать? Вот, ответь нам на вопрос людям, как его знать, и должен ли ты знать всегда рейндж оппонента, по крайней мере, статистику. Давай, щоб вигравати, тобі не обов'язково знати не обов'язково знати рейндж опонента. Тобі достатньо знати добре свій рейндж. Якщо ти хочеш 100% бути топом і не переживати, що ти виграєш на дистанції, взагалі ніякого сумніву не мати, то ти для цього повинен знати добре свій рейндж і добре рейндж свого опонента. Якщо оці два фактора вони справджуються, тоді ти не можеш знати поразки. Так, можуть бути якісь там поганий ран, щось там, якісь кулер ситуації, але на лонг-терм в тебе ніяких сумнівів немає, що ти там є в тебе перевага проти конкретного опонента. Ну, и дай нам тип какой-то на тему того, что вот в одном предложении, как быть уверенным в том, что ты знаешь рейндж оппонента? Щоб знати рейндж опонента, це зазвичай дуже складно, тому що є багато ситуацій. Тому я і прошу. Дивись, ти можеш важливо знати його приблизно префлоп. Префлоп ти просто з бази даних наєриш рук, і які ти руки бачиш по шоудауну. Також ти просто дивишся, наприклад, є ГТОшні рейнджі, і ти дивишся, порівнюєш з гравцем. Ти дивишся приблизно по циферкам. Наприклад, там він має захищати 26, ти дивишся, що він захищає 29, значить чуть ширше. І ти логічно додаєш якісь руки, які ти бачив від поляни по шоудаунам, що вони типу колірували, а не мали колірувати. Наприклад, був такий гравець, він ще досі грає, вроді би, неважно, який нікнейм. Блін, почти сказав. На Zoom 500 і він проти 3,5х відкриття з батона, він захищає руки туз 2 різномасні, 8 різномасні, 6-4 різномасні. Мені достатньо одного шоудауну 6-4 різномасними чи туз 2 різномасними, я одразу розумію, що людина зашироко захищає, і вона захищає, в нього фактично є один рейндж захисту. Йому байдуже, який там сайз фактично, бо він фактично ці руки буде захищати проти любого сайзу. І тобі одразу дає поняття, проти якого рейнджа ти граєш. Є опоненти, проти яких ти завжди бачиш адекватні руки, або по цифрам можеш перевірити, що вони менш більш дефолтно захищають. На рахунок їхнього відкриття також. Є якісь нюанси. Ти можеш також дивитися... Префлоп понятно. То есть мы определились с префлопом. Дальше Флоп багато нюансів є. От я, наприклад, питав свого очі недавно, була якась роздача, і я питаю, цей опонент, він флоп розбиває чи не розбиває? Він мені не міг дати мені відповіді. А для мене це, зазвичай, коли я граю, практично вчусь, я маю звернути на такі нюанси увагу. Тобто я буду розбиратися, чи він на туз хайбордах, чи на король хайбордах він розбиває, чи в нього один сайз, чи два сайза, чи три сайза. Тобто сплітує він рейндж чи ні, і чому? Да. А как это возможно, играя столько столов? Как это возможно? У тебя вот 10 столов и куча экшена, и ты в каждом споте знаешь конкретно этот оппонент на конкретно этой доске, сплітує он или нет. Так, что ли? Дивись, у тебе, напевно, просто великий пул опонентів. Ну да. Чим менший пул опонентів, тим простіше. Тобто на 200 анель тебе рідко буде настільки детальна інформація і так далі. А от з 500 і вище ти можеш конкретно добре знати від опонента його лінії, його сайзи, як він розбиває, як він грає. І я зазвичай, коли
граю і в топ-формі перебуваю, я вже знаю, що я буду очікувати на рівері, приблизно з якою частотою. Тобто я знаю, що опонента просто немає ліній там півбанку на рівері після двох барелів. Тобто, якщо він ставить рівер, коли він юзає 125 на тьорні, то в нього по ріверу тільки пуш прилітає по бланках, наприклад. То я вже знаю, що я буду очікувати, і я, коли він чуть-чуть бере час, я одразу починаю робити обрахунки, бо типу я знаю, що буде летіти пуш. То есть ты можешь сместиться на терне для того, чтобы не смещаться, сместиться на терне, потому что ты знаешь, что будет на ривере, и, соответственно, на терне где-то оверфолдануть, потом на ривере вскрыть. Потенційно може, але ти оверфолдиш тьорн лише, якщо він не даблфовує тьорн. Классно. Ну да, я говорю, что ты определил рейндж его на терне, как бы, соответственно, ты знаешь, что он будет делать на ривере, и все. На тьорні, на мою думку, найважче приділити рейндж. На рівері найпростіше. Похоже, человек, который будет писать субтитры, сойдет с ума просто, потому что он к покеру отношения не имеет. Ну да ладно. А я хотел еще про МТТ спросить, потому что ты в прошлом году выиграл в куб, и вот исходя из того интервью, ты вроде как до этого плотно МТТ не играл, хотя, ну, возможность у тебя, очевидно, была, раз ты вообще все попробовал. И в том интервью ты тоже сказал, что вот с этого момента я буду более активно играть МТТ. Расскажи про свои отношения с турнирами, и сейчас они какое место занимают в твоей жизни. Я турніри граю, які мені, просто так, for fun більше граю, тобто я не підходжу з професійної точки зору, але якщо ті, які я граю, то я стараюсь грати максимально добре на ті знання, які я знаю, але при цьому я зараз не розвиваюсь в області МТТ. Для грав в МТТ для того, щоб якби підготуватися до Барселони минулого року. И случайно выиграл в куб при этом, да? Ні, ну якби я планував виграти один куб. Чи це було після Барселони? Куб був після Барселони, вроді би. Тобто я місяць якось готувався до Барселони, поїхав в Барселону, і після Барселони поїхав в Англію якраз грати в куб. Тобто в мене був план заграти одну серію, нормально подивитися приблизно, чи воно мені підходить, чи ні. Тому що по моїм розрахункам там євешка була краще в холдемі, чим грати кеш-ігри. Якщо в тебе немає доступу до приватних ігор, до якихось хороших ігор, то, реально, там дуже івешка дуже фіксована в якомусь районі. Дуже важко вирватися з того якби району івешка, яка в тебе є. Ну, то есть на общедоступных сайтах, скажем так, ты не можешь сделать ожидание $500 в час сейчас на общедоступных сайтах. Так, ну скажем так, пів ляма важко зробити, в холдемі. Дуже важко зробити. А в МТТ это как бы реальный, по твоему мнению? В МТТ, да, простіше, я думаю. Потому що бої не там просто поляна сама така софт. Навіть регуляри МТТ, вони якось не розуміють, що вони роблять. Теж не вміють навчатися, як кешовики не вміють навчатися. Ну, тобто більшість не сильних опонентів, але є сильні. Так, а що пішло не так? Що пішло не так, я тобі знову скажу, що це поганий режим. Мені не підходить такий режим, де я маю грати, я прив'язаний кожен день і маю лише 5 хвилин перериву. І при цьому мій сон дуже такий, знаєш, що я лягаю десь 4 ранку, або, якщо я в Англії, то це приблизно 4, якщо в Україні, напевно, 6 буду лягати, просинатися в 3, або там в 12, мені не дуже підходить. А играть чисто на сериях дорогие МТТ слишком диспово или почему? Частично диспово, і я привик. Мені більше подобається якби великі об'єми ігри, де ти можеш грати великі об'єми. Мені більше так подобається. Де я відчуваю, що я не можу грати великі об'єми, знаєш, що типу, ось сьогодні гра є, завтра немає. Мені такі ігри не дуже подобаються. Мені важко оцінити тоді ризик від таких ігор. Найбільш тільтове, що може бути, коли є хороша гра, висока, вона триває тиждень і потім пропадає, а ти там залив велику суму і не знаєш, де будеш відіграватися. Це ад гребаний. На самом деле, как бы, это реальный покер, хай-стейкса, то есть, если вот мысль, которая была подсказана, что, типа, есть смысл брать кэш-аута на старзах на дорогой катушке, которая просто бывает супер редкой, поэтому, ты, как бы, подвержен диспе, и в этом, кстати, как ты считаешь, это логично? Моя відповідь, да. Якщо
ти відчуваєш, що це надто диспово катати один такий банк, коли у тебе основний і середній банк в рази менше, то просто візьмеш кеша. Воно не є плюсово, якщо ти будеш це часто робити, але з точки зору зниження ДСП, що ти там граєш якийсь один дорогий банк, або, не знаю, 10 дорогих банків в рік, візьми кеша, нічого страшного. А от якщо ти граєш свій регулярний ліміт, там, наприклад, у тебе регулярний ліміт 500, і ти його граєш, і там береш якийсь кеша, типу банк великий, я б не брав. Что-то Фили не улыбается. Да там в чате иногда очень весело. Так, короче, был у меня вопрос по поводу твоих планов. Вообще был вопрос, занимался ли ты чем-то еще, там, может, уходил из покера, но так как ты сказал, что ты играл всегда, потому что тебе нравилось, то я думаю, наверное, да. Не особо повод был уходить. У мене був один рік, де я, можна сказати, професійно не грав, я більше займався інвестиціями. Тобто я вивчав цю сферу як потенційна альтернатива, або щоб спільно цим займатися. Дуже цікаво. Один рік я цим займався, і в покер я так грав, як простий фішар. Просто приходив по фан, типу грав. Ну денег-то все одно нажив, понятне діло. Я веру, але це був найгірший рік. О, найгірший рік, це скільки? Якщо чесно, я не пам'ятаю. Це не було може було? Ні, це не було шестизначно, я там не помню. Ты нажил параллельно в инвестициях или ты чисто изучал? Тоді, тобто, я позиційно поставив, збудував, так сказати, портфель, і за слідуючі 12 місяців заробив 50%. Это же очень много, да? Це багато. Були дуже хороші результати в цьому плані. В них така, знаєш, ми рахуємо ніби win rate, а в них є така штука, як Sharpe ratio. Тобто це скільки ти получаєш винагороди за одиницю ризику приблизно. Тобто, якщо в тебе більше одиниці, то це хороший показник. Це так само, як в нас, скажем, 1 ПБ, щось таке. Не, понятно, если это какие-то супервенчурные инвестиции, ты нажил на них 300%, то это как бы одна, да, как бы там точка, да, единица. А если это Dow Jones, то как бы это другая. Правильно я понимаю? То есть это риск, не? Просто риск в каких-то венчурных инвестициях очень высок, но при этом ROI будет очень высоко, правильно? Так. Це вірно, що ти говориш, але воно буде стосуватися Sharpe ratio, як? Тобто, якщо ти будеш 9 компаній вибирати, і вони всі обанкротяться, і ти втрачаєш свою інвестицію, а та 10-та буде лише робити тобі 5x, а не 10x+, то в тебе тут Sharpe ratio буде нижче одиниці 100%. Ну, зрозуміло. Або, воно буде негативне, насправді, тому що ти навіть не заробляєш. Це трошки інакша метрика, І ще я хотів сказати, що якщо в тебе там 2+, то це таке саме, як в нас фактично топ, дуже хороший регуляр, 5+ він рейт, так сказати, або на high stakes це буде 7-8 ББ, тому що там рейку немає, то там він рейт зазвичай більший. Так, у мене за той період було, вроді би, від 3 скотилось до 2, в тому районі, 2-3 трималося. Але це дуже маленька дистанція, і після того воно ще не впало, тому що я перестав цим займатися і вернувся в покер із того, що я зрозумів, що просто потрібен більший капітал для того, щоб цим займатися, щоб було сенс. Тому що є якийсь такий поріг, де інвестиціями вигідніше буде займатися, чим в середньому покер. Це сильно залежить від того, яке в тебе очікування у покері. Який капітал потрібен для того, щоб перейти для тебе з покеру до інвестицій? Мені, щоб повністю перейти, де ти поріг? Мінімум 7-значне число, і при цьому ти маєш бути впевненим в своєму скілі в інвестиціях, тому що ти не хочеш брати дуже багато ризику. 7-значне это больше 10 миллионов или больше миллиона? Більше мільйона. Більше 10. 7 знаків? Буде 8 знаків вже. Да. Понял. Больше 10 это 8 знаков. Да. Понял.
Ну, то есть, типа, там, грубо говоря, 2-3 миллиона долларов и пошел, да? Ну, то есть, это, типа, там, для старта. З ляма достатньо, але коли ти вчишся, тобі не бажано починати менше. Бажано починати. Ну, а инвестиции, это вот инвестиции, это какой инструмент ты использовал для этих инвестиций? Давай сначала, ты учился сам, как ты вообще вот в это попал, заинтересовался? Я вже з покерного досвіду знаю, що краще заплатити гроші. Людина, яка має більше досвіду, від неї навчитися, так буде по часу швидше і ефективніше. Тому що ти так чи інакше ці гроші заплатиш, роблячи це, або заплатиш людині, яка тобі підскаже, щоб ти не допустив якісь елементарні помилки. Ну, это ты кому-то конкретному пришел, или это какие-то курсы были, или университет? Це типу є такі онлайн-курси, які я пройшов, і плюс ще до людини на, як це називається? Типу на коучинг. Ну, це називається типу менторинг, що ти ментора знаходиш і з ним проводиш там 10-12 годин кожного тижня, зідзвонюєшся і якби говориш про свої ідеї і дивишся, як ти можеш типу зменшити ризик, підвищити ризик, де потрібно, де не потрібно, і як це саме зробити. В цілому у люди склонні придумати непогані ідеї, але самий складний елемент зазвичай це як цю ідею ти подаєш. Тобто, як ти цю ідею репрезентуєш. Ти хочеш її зарепрезентувати і якось так, щоб брати якомога менше ризику і при цьому якомога більше винагороди мати. Звучит красиво. То есть план получается какой? До определенной суммы какой-то дойти и перейти в инвестиции, или пока ожидание в покере на каком-то уровне играть в покер, и когда оно начнет снижаться и дойдет до определенной точки, тогда переключиться? Це коли очікування в покері нижче, ніж твоє очікування в інвестиціях. Потенційне. Тому що ти не можеш, наприклад, я зараз не можу якось спроектувати очікування, тому що в мене немає історії, треба хоча б мати 2-3 роки історії, щоб там менш-більш результати і брати середні від них, щоб мати якісь значення. В плані покеру я можу проектувати, базуючись на тому, які ігри. Тобто, якщо є якась ігра, що йде щоденно, я можу спроектувати приблизно яке очікування. Але коли ти граєш high stakes, то важко спроектувати, тому що все залежить. Так, тобі дадуть ігру, і яку ігру, і наскільки вона буде, і як тобі там повезе чи не повезе, і скільки ти екшену будеш продавати там на першу сесію чи на другу, чи ти будеш продавати взагалі. Там дуже багато нюансів і важче з проекціями. Ну, интересно, кстати, вот по поводу покера, я тоже как-то сталкивался не так давно с вопросом, типа, сколько у тебя ожидания, и это было тогда, когда я играл в Китае, и я ответил одно, потому что я думал, что это продлится вечно, а когда как бы китайский экшен закрылся, вот экшен в кэше, по твоему мнению, на твоем уровне, в открытом доступе в год, сколько? 300 тысяч, 200, 500, не будет, мне кажется, 500. Это, извини, я сам уже как бы надумал. Залежить від рану, то есть... от ожидания давай просто. Третя стандартна девіація, тобто, що тобі сильно буде складуватися, звісно, що в тебе буде півляма. А так, то середня, думаю, 300, думаю, десь 300. Да. Ну, а то, что как бы на high stakes где-нибудь в таких местах он может быть и миллионами исчислялся легко. Ну да, но это если уж как бы... Якщо є хороша гра і тобі там добре заходить, да, то не є складно. Типу, все залежить від того, яку ти гру получаєш на high stakes. Там уже не важен якийсь скіл. Скіл приблизно... Ти попадаєш або в першу, другу категорію, часто того достатньо для high stakes гри. А как ты оцениваешь, вот исходя из того, какая сейчас игра у тебя есть, через сколько лет ты перейдешь в инвестиции, сколько лет еще в покере планируешь? Или пока есть, ну как бы, то есть? Та насправді на даний момент я би хотів перейти в інвестиції зараз, типу, фактично з цього моменту, я би хотів більше переходити в інвестиції. Тому я зараз виділяю більше часу на інвестиції. Це в комбінації з тим, що зараз катушки особо high stakes немає, багато. Іменно такої, якої я хочу, бо я хочу в основному по шердеку. То есть уже пришел тот момент, получается? Прийшов той момент, що мені хочеться в якомусь плані чогось нового,
І, наприклад, якби зараз був такий онлайн екшен, що, от, наприклад, Zoom 10К збирається, там 25 ентрі, нормальне очікування, да, мені б було то цікаво грати. Навіть холди, мені б було цікаво грати. А так як цього немає, то не цікаво. І як, опять же, там від покеру якісь таке очікування, ну нема так, що ти можеш сильно рости. Да, потенційно один там покерист заробить 100 лямів за життя в покер спокійно. Даже потенциально, может, зараз хтось є, хто заробив 100 лямів. О, интересно, Форхелли в свое время говорил, что нельзя 100 миллионов заработать. Я думаю, що цілком реально, головне, розумієш, ти... Попадать в правильні ігри, да? Так, ти не зможеш заробити 100 лямів, тобі треба взагалі мати зовсім інакший стиль життя, тобі треба робити нетворкінг, переважно не з покеристами, а з якимись такими людьми, в яких є хобі покер, або, можливо, в них буде хобі покер, і з ними старатися грати якісь приватні ігри. Ну, як Нікіта. Це тільки так. Наприклад. Тобто, ну, ладно. Дивись, наприклад, тобі треба, наприклад, ти починаєш займатися інвестиціями, і ти працюєш в плані нетворкінгу в цьому світі. І там будуть люди, які там, наприклад, їх цікавить ігра в покер, що вони там збираються по суботам і собі грають високі ставки. Да, в таких іграх реально салямів заробити. Як Білзарян, да, пишуть в чаті. Я спілкувався з одною людиною, яка працює в Гонконгу в хедж-фонді, і він теж якби грає покер for fun. То він мені розказував, наприклад, що в Китаї багато є ситуацій, де, наприклад, ці, не знаю, як в переводі, главнокеруючі великих компаній, їм подобається покер, вони собі збираються і грають. Той же Джек Мао з Alibaba, він дуже сильно любить покер. Тільки зі своїми грає, да? А для нього програти 100 лямів, це... Ну да, и есть же люди, которые проигрывали больше денег. Как бы. Да. Я думаю, что уже нет человека выиграл столько. Слушай, виграти 100 лямів, це ще якби одне, це ще важливо, щоб твій екшен був на ці всі 100 лямів, що ти виграв. Це те, що тобі треба, щоб повезло, що ти береш правильну кількість екшену, і щоб тобі зайшло іменно, коли ти береш велику частину. Тобто тут дуже багато нюансів, але... Тобто це ніби як по мільйону фунтів турнір грати, і как бы как раз... Как Бринкени. Да. У него была самая большая доля, ну, это он так говорит, из всех, кто участвовал, он просто выиграл этот турнир. Да, я таке. Да. По поводу вот... Да, продолжай, пожалуйста. З тих гравців, що я чув, то мені, вроді би, здається, Трутелер найбільше екшену зазвичай брав на кеш-ігр. І от такий агресивний бенкрол менеджмент. І це з деякої точки зору правильно він робить. І за того, що на high-stakes іграх диспа зазвичай нижче, тому що у тебе вінрейт кращий, ти добре розумієш гру опонентів і якби... Так, для прикладу скажемо, що середній такий, ну скажімо, добрячий свінг – це 30 баїнів буде в холдері. А коли ти граєш такі софт-ігри, якісь приватні, то там у тебе буде потенційно 15. Контрол-менеджмент може бути в рази агресивніший. По поводу крипты, она каким-то образом соприкасается с твоим интересом к инвестициям? Криптою не займаюся. А ну секунду, там хтось прийшов. Напевно, дівчина. Зараз вернуся. Налоговая. Ну, хотя как бы к нему она не должна приходить, только английская. Разве что. Девушка, она говорит. Да, я знаю. Я слышал. Удивительно, короче, я поставил команду в чате, которая каждые 5 минут пишет про язык, и это все равно не помогло. То есть находятся люди, которые все равно пишут, а что происходит, это за язык. Там открывать двери, Еще раз хочу сказать, что он не говорит по-русски, не потому что он не хочет, а просто он не разговаривает по-русски. Он может говорить по-английски, по-украински, но не по-русски. Так что наслаждайтесь.
Сейчас было бы прикольно, если бы Боря на чистом русском сейчас вступил. Да ладно, могу. Я просто восстановлю. Да, да. Просто было интересно за вами понаблюдать. А ты, да, про крипту, что ты сам не занимаешься особо, то есть потому что надо прям очень глубоко туда лезть, разбираться, или просто потому что тебе кажется, что это все, ну, чисто лак, анлак? Та ні, це добре можна заробляти, але треба в цьому розбиратися. Возможно ли в Даже- этом разобраться глубоко, если у тебя нет каких-то, ну, инсайдов, правильных знакомств там и так далее? Ну, потрібно цим займатися і якби працювати, робити нетворкінг і діставати ці знайомства. Воно якби реально, але чи ти получаєш від цього кайф, коли ти це робиш, це вже інше питання. Бо якщо не получаєш задоволення, цим краще не займатися. Ты изначально решил не лезть в крипту, или у тебя был какой-то опыт? Я вирішив не лізти, тому що я в цьому якби не розбирався, і, по-друге, мені не подобалася ідея. Ну, я не бачу в цьому, я не розглядаю це як інвестицію, я просто це виглядає як кожен якийсь ICO виглядає як повний скам для мене. Ну, потому что он, по большому счету, и есть. Такие, да. Вот вопрос, который я тебе уже задавал, наверное, сейчас в тему будет. Девушку он в Англии нашел или с собой ее привез? Я просто знаю ответ, но расскажи нам. З дівчиною познайомився в Україні. Ну, наверное, был ожидаемый ответ, но все равно я не мог понять, где ты между своими перелетами, между всех стран нашел время поехать в Украину и познайомитися з дівчиною. Ну, перевагу на рахунок дівчат, перевагу я надаю українським дівчатам або російським. Ага. Это хороший вибір. Так, це доволі хороший такий все-таки вибір, тому що в Англії ти відчуваєш сильну нестачу якби жіночої краси. А what about the small talks? Do you have some problem with that? Ну, то есть, как бы, есть какие-то такие проблемы, которых, как бы, наверное, люди не поймут? Small talks в Англии для тебя. И вот украинские какие-то родные, близкие, понятные штуки. Понимаешь смысл? Да? Тобто, щоб таке просто поболтати трошки чи що? Да, ну вот эти small talks, которые есть... Так, для мене це цілком нормально. Да, то есть ты уже можешь сказать, что ты как бы часть английской культуры для тебя, ну то есть ты ее понимаешь, да? Частично. Один елемент, який мені було сильно незрозумілий, це там є якийсь в англійській мові такий вираз, що вони типу тебе запрошують, але кажуть, типу, ну... Щоб ти відказався? Ні, вони якось там, я точний вираз не пам'ятаю, ну вони, наприклад, можуть сказати... Запрошувати, можеш прийти повечеряти якимось днем зайдеш повечеряш. Це означає, що вони не хочуть тебе бачити. Вони насправді тебе не запрошують. Це насправді вони говорять, що вони типу не хочуть тебе запрошувати і бачити. Це для мене було один з самих таких незрозумілих виразів, тому що вони типу прямим текстом ніби говорять, що приходи до нас, типу, можеш посидіти повечеряти. Прикольно. А слушай, кстати, хороший вопрос из чата. Как он с русскими девушками общается на английском, что ли? А у него, кажется, Боря завис, да. Да, завис на этом вопросе. Так, сейчас... Ну, пришла девушка, решила на этом вопросе выключить интернет. Сейчас, я напишу ему WhatsApp. Да, меня тут спрашивают контакты Бори, я думаю, что ответ очевидный. Если вы хотите, можете задать ему этот вопрос в чате, а так как бы я давать контакты Бори не могу. Да не, люди спрашивают контакты Бори для обучения, ну, если бы он набирал группу, вы бы об этом узнали. Да. Не, ну у меня и в привате пишут, ты уже не один человек мне написал просто. Вот, и это не думаю, что это как бы будет корректно. Вот. Ну да, ждем восстановления связи. Ну, это интересно, на интересном моменте, конечно, отвалились. И нет пропал. Ну, сейчас, может, восстановится. Блин, ну, мобильник можно подрубить. Было бы обидно. А у него мобильный английский. Да, английский, да, точно. Я вспомнил. Да, точно. Замазка дедосик. Ну ладно, мы пока, да, мы пока ждем
Я вот смотрю на свое огромное личико. Ты большой пишет. Да, да, Я не буду ничего перетаскивать, потому что потом придется да, обратно перетаскивать. все так, все так. Нет, так я могу вообще решить эту проблему, смотри. Девушка, короче, сказала, типа, хватит, и вдруг пропала нет, получается. Сейчас отрублю свою камеру, и будет нормально. Более что в Беларуси. Э, Ну давай, Денис, про дофамины уже сегодня что-нибудь говорю. Нет, вы знаете, как вот на самом деле мы с Борей до этого встречались вживую один раз, и вот сейчас мы больше еще пообщались, и я вот эти выводы, которые я озвучивал касательно того, что он работает над игрой в процессе игры, в целом я понимаю, о чем речь, и просто я был поражен тем, что на таком уровне это возможно. То есть, потому что, как бы, ну, я слишком стар для такого, конечно. Да, Вот, и ты когда-то был для этого молод? Ну, на самом деле, ведь ты же понимаешь, у меня был единственный тренер в жизни, и это было где-то на 6-м году игры в покер, и тогда я зарабатывал не меньше... Ну, короче, я тогда зарабатывал не меньше, чем надо для жизни в Англии. Вот, и при этом я не умел играть в покер. Ну, то есть, в смысле, я не умел играть в покер, так как играли люди с математическим образованием и подходами типа там ГТО и так далее. Я все время играл по чуйке. Ну, то есть, типа, то, как я видел игру оппонентов, то, что я думал о них. Ну, наверное, да, наверное, как-то умудрялся в процессе игры это все придумывать, продумывать. Не, ну это, мне кажется, разный уровень немножко. Мне больше, знаешь, Конечно, раз. меня больше как не веселит, но что ли, забавляет. Когда ты умный, то тебе весьма сложно понять, как это быть неумным. То есть, когда мы говорим, ну это очевидно Мгм, талант, ну да. причем это и для тебя очевидно талант, и для меня, потому что мы понимаем, что он умнее нас. Ну или не умнее, как назвать, да, когнитивные способности выше. А он типа такой, ну, вот как ему, ну, как бы в сравнении, отношении понять, что мы на такое не способны? Он думает, что просто, ну, мы недостаточно этого хотим, или мы не развиваемся, или еще как-то по-другому. Не, ну в целом, я тебе скажу, Алексей, что на самом деле в этом всем есть смысл. То есть не то чтобы есть какая-то предначертанность, еще раз, да, как бы, что вот у этого человека там просто есть стартовые точки, и вот знаешь, это как ты создаешь персонажа в игре или там, не знаю, там в АДНД, да, там у кого-то dexterity больше, у кого-то там силы больше со старта, а кто-то просто как бы там во многом слаб, но при этом как бы развиваясь в каком-то направлении постоянно, ты в любом случае достигнешь очень положительных результатов. Это моя позиция. И мне кажется, что не стоит так уж прям, ну, говоришь, вот этот чувак недостижим, у него просто талант, ему просто повезло, а я просто типа вот обычный человек. Не, ну Ну, талант надо реализовать, конечно, безусловно. Ну, должно быть и трудолюбие, и все. Но мы с тобой опять же говорим, ну, то есть мы уже входим в топ, там, я не знаю, 10-5% относительно общей палаты. И нам тоже достаточно сложно свое сознание вставить в голову человека, который не может НЛ-5 побить. И мы типа такие, чувак, ну ты просто мало работаешь. Но мы же не знаем на самом деле, у что у меня него был в такой же голове там. пример, такой пример жизни. Вот когда мы с Лехой сделали школу покерную, хотели помочь просто людям, мы давали всем деньги бесплатно, учили их. И просто я был уверен, что я могу научить любого долдона зарабатывать 500-1000 долларов в месяц просто так вот, за пару месяцев. Я могу это сделать, потому что это вроде бы несложно. Я могу расписать всю эту стратегию там, ну, за, там, не знаю, на одном листике, наверное, не, ну, может, и на одном листике. Да, можно было расписать. То есть для того, чтобы заработать эти деньги, я был в этом уверен. А на самом деле, как показал опыт, я набрал там группу человек 20, ну, часть вот так вот прокинули, как точно так же, как было у Бори, да, часть просто забила. А большая часть что делала? Они думали, что ты просто вот им рассказываешь сейчас, ты, короче, должен вкладывать им как аксиомы все время. 2 плюс 2 равно 4, 3 плюс 3 равно... Ну, то есть ты был уверен, что человек будет додумывать сам. Вот ты так думал, что это вроде бы для меня очевидно, что любой может. А на самом деле многие люди просто, они привыкли к системе образования той, которую вкладывали еще в постсоветское и в советское время. Проблема ведь стоит в том,
как люди учатся, то есть в методологии изучения того или иного процесса. Ну, понимаешь? Ну, понимаешь, о чем я вообще? В принципе, то, что у нас в школах многие люди просто привыкли, что надо заучить. Отсюда это там конца книжки. А как бы они не задумываются, зачем это. Но вот то если ты не закладываешь вероятность того, что некоторые просто физически не могут. все могут, Окей. большинство, по крайней мере. Ну, ну как это? Ну вот смотри, разве не логично предположить, что если ты не можешь так, как Боря, ну, физически Да. играть 36 столов, то значит кто-то не может физически мыслить так, как ты, например. Но ну да, я понимаю, но просто как бы я сильно сбрасываю на возраст. Я пришел в покер в 25. Ну, то есть... О, в Боря 20. подключается. Включай Я камеру. Да. Так, ну мы тебя пока пообсуждали, понятное дело. Мы, конечно, мы решили, что это девушка тебе интернет выключила. Можливо, тому що забавна штука, що інтернет не виключився, а просто щось з ноутбуком стало, що мені прийшлося перезапустити. Мгм. Забавно. Перший раз таке. Так, ну мы уже, да, будем потихонечку заканчивать. Так, мы говорили про крипту. Вообще, с точки зрения там хобби, увлечений, что еще в твоей жизни есть? Ты мне рассказывал немного про единоборство, тоже достаточно интересная, мне кажется, тема. Так, я займався колись, якраз десь 3 роки тому почав займатися змішаними єдиноборствами. Мені в основному подобається типу будь-яке єдиноборство, де ти в стойці стоїш. Ті всі такі джиу-джитсу, де ти просто по коврику валяєшся, або боротьба мені не заходять. І я відкрив для себе, що воно дуже сильно допомагає тобі в плані покеру також. Тому що ти туди приходиш, ти фактично виключається голова в цьому плані, що в тебе немає цих думок. Я, наприклад, тоді не думаю про якісь роздачі, які я заграв 2 дні тому, як їх оптимальніше заграти, або не роблю якісь прорахунки, тому що ти повинен бути в конкретний момент. І ці всі думки пропадають, і ти після цього дивишся на речі по-новому. Це якби такий рестарт тобі робить в мисленні. При цьому тебе сильно освіжає і робить хорошу кардіонагрузку. Угу. Після деяких тренувань ти просто щасливий, що ти вижив. Розумієш? І тебе потім менше турбують якісь свінги, і знаєш, ну, це типу нормальна річ. Вони тебе не повинні якби доставати чи нервувати. До речі, цей збій в інтернеті мені нагадав історію, як я грав в шордек. І в мене пропав інтернет, коли я ліпанув тузів вранні, і в мене прилетів пуш на 30 тисяч. Я радісно хотів нажати кол, але в мене пропав інтернет. Ну, І так і не остановився. Проти ренджа, я не знаю, яка івешка в мене, 25к втратив. Ну да. Жесть. А вот по поводу единоборства, чем занимался, что зашло, что бы мог рекомендовать? Рекомендую попробувати бокс, кікбоксинг. Обов'язково подивитися, чи воно заходить. Воно мені більше заходить, ніж зал, тому що ти приходиш в зал, ти робиш якісь вправи, тебе все одно голова не там, де, ну, іменно думки не там, де вони повинні бути. Думаешь о чем-то своем, а когда тебе стоит напротив человек в перчатках, то не получится, да, где-то витать? Ну так, там тебе просто жорстче ганяють. Бажано покеристам вибирати будь-який спорт, який тебе тримає в цьому моменті. Що ти не можеш якби думками десь літати. Тобі треба іменно побути в цьому моменті, трошки, щоб так рефрешнутися. При цьому, якщо ти ще робиш якесь кардіо, це 2 плюси, тому що ти зазвичай сидиш, а там робиш насичене кардіо. Ну, ще одне з таких хобі, яке тримає мене в моменті, це картинг. Він дуже насичений. Как профессионально или просто идешь на трек и катаешься? Просто йдеш на трек і катаєшся на час, тобто катаєшся проти самого себе. Ну, а ти за рулем їздиш, да? То есть... Так, катаюсь. Просто використовую машину як транспортний засіб. У тебе є автомобіль в Англії? Так і є. А який? Такой, сейчас такой... Сейчас было красиво. Просто использую как транспортное средство. Какая машина? Rolls-Royce. Мини-купер, а там мини-купер заряженный или просто мини-купер такой городской?
нормальний міні-купер. Простий Ні. міні-купер, що Не, ну виконував... просто он может быть, знаешь, там, ну, в смысле, если я к чему логику-то подвожу, тебе нравятся картинги, тебе нравится быть в моменте, может тебе нравится 4 секунды до сотни, я не знаю. Ні, Ну, мені то не есть, подобається, тому що там чуть більше ризиків. мгм. Мені, наприклад, подобається ідея байку. От я реально, якби дивитися з точки зору, якщо забути про ризики, я б суто катався на байках. Да. А Ну, так у мене рисковенько, є історії з байками, де були падіння, і я не хочу просто за байк сідати. То есть ЕВшка, короче, езды на байке очень так себе. Дисперсионное Так. І занятие в получается. мене серед родичів є, що в них типу родичі теж попадали в ДТП і навіть з смертельними випадками. Тобто мені, що моє оточення говорить, що це небезпечно, плюс я сам розумію, що є ризик. Тобто це найбільший ризик, який потенційно можна взяти в житті для мене. Так, а можно тогда я задам вопрос логичный, вот и как раз по поводу безопасности. Как ты рассматриваешь мысли того, что рационально купить автомобиль, который просто является самым безопасным в мире? Ну, це що буде? Volvo тоді, да? Ну, Volvo уже давно нет, но как бы, в целом Tesla, я как понимаю, сейчас за последние пару лет выигрывает все, что можно выигрывать. Но суть не в марке, сейчас я не про марку. В смысле, типа, подойти к вопросу рационально и, типа, ну, там, взять, не знаю, там, метаданные, да, посмотреть, какие автомобили являются самыми безопасными, там, топ-3, топ-5, и просто вот купить себе такую тачку. Не задумывался об этом? Ні, на рахунок машини, то якщо купляти машину, мені подобається Porsche 911 і потенційно Макларен. Тобто з цих двох, якщо купляти машину таку, знаєш, так сказати, Для удовольствия. швидку і більше для, як вона називається, типу для престижу, так сказати. Макларен F1 для престижа? Боюсь, просто ты мало куда сможешь доехать на нем. Чё, в Лондоне? Престиж кто-то оценил. Ні, це тільки машина для Англії. Машина для України. Десь у Львові по бруківці, будь А, ласка. у Львові, да. Якщо в Львові щось, я би купляв щось практичніше, типу X5 або X6. Ага. Так, я подрезюмируя по поводу увлечений, получается, что концепция такая, что мы выбираем что-то, где мы сможем полностью переключиться на эту деятельность и в моменте думать только о том, что происходит, и поэтому мы много чего пробуем, потому что когда ты куда-то идешь, допустим, на бокс, то условно там вначале ты полностью в потоке, но там через 2 месяца, например, тебе уже не так интересно, ты о чем-то начинаешь думать, и ты идешь там на какое-то другое единоборство, или потом идешь на картинг, то есть постоянно какая-то смена обстановки происходит в этом плане. Типа того? Ні, немає. Насправді є просто заняття, які мені дають задоволення. І мені не потрібно міняти для цього. Хіба що я перестаю отримати якісь задоволення, тоді я можу задуматись над цим. А так, якщо приносить задоволення і я відволікаюсь від роботи, воно виконує свої цілі як хобі. А вот единоборства, там, допустим, те, которые нравятся, и те, которые не нравятся, в чем их принципиальная... то есть ты сказал, что на ковре не любишь валяться. Більше кардіонагрузка іменно мені подобається. Ті, що джиу-джитсу, там є люди, які приходять цілий день валяються, вони навіть не змушені. Бо суть єдиноборства в тому, щоб використовувати якби енергію суперника проти нього самого. Так, Денис, хочешь что-то еще спросить конкретное? Потому что, да, я уже буду сейчас к званому ужину переходить. Да, я понимаю тебя, но, знаешь, в целом я просто могу только констатировать то, что я кайфую в процессе, вот и все, как бы в процессе нашего общения. Вот. Я бы мог много вопросов задать, но боюсь, что 3 часа 14 минут мы уже как бы потратили, поэтому званый ужин был бы неплох. Да. Вот. Мені це нагадало одну історію. Давай. Якраз за спорт. У мене була один раз я поставив велику ставку, невелику ставку на Макгрегора, потім ще її збільшив, і потім ще раз збільшив. Це в процесі вже матча, да, ти збільшив? Ні, перед матчем. Ну, коротше, так, щоб упростити, то в мене, якби він виграв, в мене очікування було 50к. І я подивився матч, він програв. І після того я прийшов додому. Ну, ризик був приблизно 10-15. Я вже точно не пам'ятаю.
Прийшов додому, сів, появився столик, там якийсь 5К, я сів за столик, і за одним столиком виграв ті 45К чи 50К. Нормально. Это с Майвезером, что ли, бой был? Да, з Майвезером. А стол тоже с Мэйвезером был? Забавно, як воно склалось, тому що я би той столик не грав, якби не ставив на матч. А, то есть ты в Тому що замазке поставив на матч. пошел его играть? Не в замасті, а воно мене змусило поміняти трошки режим. Тобто я мав матч дивитися, там було якось 5 ранку, 4, і мені прийшлось не спати. Я не спав і після того якби пішов додому. А зазвичай я б ті години не грав. Прикольно. Фактично, ЄВшка за день відбилась, і я почувався, ніби він Все виграв. стало на свои места, получается. Свое ожидание надо говорить просто. Про футбол я спрашивал. Интересно, я спрашивал про футбол. Боря сказал, что он не болеет ни за кого, но когда я сказал, что на фотке к постеру он похож на Майкла Оуэна, то он такой: да, в Ливерпуле, когда он играл, я болел. И я такой: ну блин, человек, который знает про Майкла Оуэна и про Ливерпуль, что-то лукавит насчет футбола. Це ще було дуже давно в дитинстві, десь 6 років мені було до 12, я футболом займався. Грав типу за місто, за школу, але потім передумав цим займатися більш професійно, тому що особого сенсу не бачив. Висока ймовірність, що ти получиш травму, не зможеш грати, і потім чим ти будеш займатися. Я когда говорил про званый ужин, это у нас в конце подкаста всегда такой традиционный вопрос, что если бы ты проводил званую вечерю, и у тебя был бы шанс пригласить 5 человек, любых, не обязательно живых, с которыми бы тебе хотелось просто провести время, познакомиться, пообщаться, из любой области, то кто бы это были? 5 людей дуже багато. Ну, зразу би запросив Ніколу Теслу, це точно. А інших... У вас был бы хедзап, получается? Ні, мені насправді достатньо. На даний момент в мене тільки одне ім'я – Нікола Тесла. Більше нікого. Найс. Ну, на самом деле, прикольный ответ. Я хотел, кстати, задать вопрос. Я знаю, какой вопрос. Ты счастлив? Прямо зараз чи в середньому, середньостатистично за рік чи за цей місяць? Просто вот ответь, как считаешь. Можно по шкале. Нет, просто как считаешь? У мене з другом є це дуже странна, якби странна шкала. Ми говоримо, як ми почуваємось відносно, фактично говоримо колір. То в мене є 3 кольори. У мене є сірий, є білий і є чорний. Чорний – це дуже погано, сірий – це зазвичай, а білий – це дуже добре. Як ти зараз себе відчуваєш? Ну, я відчуваю щось між сірим і білим. Ну, тобто, це означає, що типу, я ніби щасливий, але чисто залежить, де я знаходжусь з ким при цьому. Тому що, наприклад, коли я знаходжусь в Україні, я гуляю по вулиці, мені трохи сумно, коли я бачу якісь такі... Я відчуваю, що неймовірну таку бідність в країні. Тобто, куди не подивлюсь, люди дуже бідно виглядають, якісь замучені якоюсь роботою. Не знаю чим, але вони виглядають, ніби вони не живуть і не отримують задоволення від життя. Якщо порівняти з ними, так, я почуваюся дуже щасливим. Але якщо порівнювати з тим, типу, що я хочу від життя, то я десь почуваюся нейтрально. Я б не сказав, що я почуваюся нещасливим. Почуваюся нейтрально із-за того, що в мене є якась така відсутність довгострокових цілей, чого я хочу від життя. Тобто немає такого. Так, вибач, але що ти хочеш від життя, якщо в тебе немає цілей? То есть есть же какая-то мысль, да, что ты вот что-то хочешь от жизни, и это будет пиком. Соответственно, что это? От іменно, таких цілей немає, от іменно. Якби була якась така більш глобальна ціль, вона би придавала якоїсь значимості і більше щастя. А так, із-за її відсутності немає цього, якби, повного задоволення від життя. Ты находишься в поиске, или как ты для себя это решаешь? Зараз я стараюсь знайти щось таке, якусь таку більш глобальну ціль, що я хочу від життя. Інтересно. Якщо дивитися просто на теперішній стан,
Да, я ним задоволений, я почуваюся щасливим. Бо перед цим це завжди була якась погоня, щоб отримати цей стан такого якогось комфорту, від якого ти можеш відштовхуватися. Ну, ти маєш на увазі фінансову якусь незалежність? В цілому, не тільки фінансово. Звісно, можна сказати, що без фінанси не потрібні, щоб почуватися щасливим, тому що фінанси тільки дають комфорт. А в мене якби щастя тісно пов'язано з комфортом. Якщо я некомфортно почуваюсь в якомусь значенні, то це робить мене чуть-чуть, так сказати, нещасливим. Наприклад, який дискомфорт? Це може бути дискомфорт, що ти повинен там відвідувати пари в університеті з 8 по 3. Це для мене дискомфорт. А очередь в больниці, наприклад? Так, якась, черга, можна щось придумати. Я от... Чекати в чергах мені не подобається теж. Для мене, наприклад, некомфорт і стресово це покататися в маршрутці у Львові, от в автобусі. Тому що там просто забито людьми. Там реально дискомфорт. Ти ж можеш таксі визвати? Так, я можу, так. А якби мені прийшлось так кожного дня кататися цілу годину, я би був не дуже щасливим. Хоча я розумію, що поняття щастя якось до цього відношення немає, бо це комфорт. Але воно якось в мене пов'язано. Ну, потому что вот как раз тот порог, когда ты пройдешь какую-то ту ступень, не знаю, пирамиды Маслоу или чего-то, для того, чтобы дальше ощутить свое счастье полноценно, да, как я понимаю? Так. Ну, интересный вопрос, кто гость по знаку зодиака? Я отвечу. Бог. God of heads up, точно. Слушай, ну на самом деле вот вопрос счастья для меня лично это один из самых важных вопросов в целом последние годы жизни, многие годы жизни, потому что у людей, короче, без денег счастливым теоретически можно быть, но есть вот этот какой-то порог, который должен, это мое мнение, да, обеспечить какой-то минимальный уровень. И то, что ты сейчас видишь в Украине, и видя дальше за границей, в других странах, и как бы имея опыт, не возникает ли у тебя желание или понимание какой-то социальной ответственности, которая связана с тем, что так уж сложились звезды, что ты стал богом хедзапа, и как бы теперь у тебя есть больше возможностей, чем как бы у других людей, и некая социальная ответственность перед обществом все же есть, или нет, по твоему мнению? Опять же, тут нет хорошего или плохого ответа. Я думаю, що як такої немає. Немає. Понял. Тому що... родными родителями есть ответственность? То есть должен ли ребенок родителям и родным... 100%. То есть должен? В цьому плані так. Тобто, в тебе є лише відповідальність, так сказати, з людьми, які були пов'язані в твоєму житті, які були частиною твого успіху. Тобто люди, які тебе оточували, ти якось чимось їм зобов'язаний. Тобто і батьки часто відіграють основну роль в цьому, тобто і ти їм найбільше зобов'язаний. Але також треба не забувати про людей, які просто, можливо, були якісь друзі, знайомі, які тобі в чомусь помогли сильно. Тож ти їм повинен бути в чимось зобов'язаний, що ти їм теж повинен допомогти. Якщо така буде необхідність. Щиро дякую за добрі думки. Так, ну, подрезюмируя, я хочу сказать большое спасибо. Я хочу сказать, что, в принципе, это все изначально... Как бы, давайте так, если бы мне сказали в самом начале, когда я организовывал, подкасты вместе с Денисом, что я познакомлюсь, у меня будет возможность познакомиться и пообщаться с такими ребятами, я бы вообще ни секунду не сомневался. Вообще, я так рад и счастлив, что у нас это все получается. Спасибо большое Боре, что согласился. И надеюсь, продолжим общение за кулисами. Да, ну я знаю одно хорошее место, как минимум. Да, я даже знаю, о каком ты месте говоришь. Санаторий Сантос называется. Я надеюсь, Боря, тебе это все было не сильно в тягость, и, как-то хоть у нас был и такой языковой барьер, но тебе удалось тоже расслабиться и нормально пообщаться. Так, все добре. Надіюсь, ви всі почнете свій день і сніданок з 10 бананів і молока з шоколадкою тепер.
Блин, Да, прикинь, давай, это была шутка на давай. самом деле про бананы, и он сейчас напишет нам в чате, я вообще пошутил, просто чтобы люди... Сейчас, слушай, пока просто вот мне опять пишут, хотят твои контакты, я как бы лично их, ты просто отсутствовал тогда, я лично твои контакты никому передавать не буду, я не знаю, есть ли у тебя желание, чтобы кто-то с тобой связывался, в принципе, по поводу обучения или еще что-то? З поводу навчання можна, але фактично я їм можу дати якісь відповідь там фактично за 2 місяці десь, коли я буду точніше знати, чи щось буде відбуватися чи ні. А Я так, просто к тому, что как бы, ну, чтобы просто это был публичный ответ, как бы, да, на вопросы. Какой контакт дать или не давать, или каким образом это правильно сделать? Вот, как мне поступить? Понимаешь вопрос? найкраще, якщо стосовно бізнесу, то Skype. Мгм. То есть можно давать твой скайп, если Да, вот у людей можно. какой-то... О, сейчас чек 250 я к тебе как бы добавится. просто Да, да, Лично? окей, никаких проблем. Сейчас, ребята, я пришлю скайп. Давайте попрощаемся со всеми. Да, еще раз всем большое Мне спасибо. Иннеру $100 говорят, кстати. Все, счастливо и приятного аппетита. Все, спасибо Дякую. большое, до Дякую встречи. Давай, за пока. компанію.